Один рік болю. 11-й канал терміново вмикається в ефір. 12 місяців страху, відчаю та незламності. Так зараз виглядає прилегла до місця прильоту територія. 365 днів надії та допомоги. Ми з вами зараз знаходимось на місці трагедії. Це житлові квартали. Марафон на 11-му каналі до річниці початку повномасштабної війни. 4 години після ракетного удару на місці прильоту працюють сотні рятувальників. Ми згадаємо все, що пережили Україна та прифронтова Дніпропетровщина. Все геть зруйновано, і працівники зараз намагаються демонтувати стіни. Покажемо найгарячіше. Куди вона летить? Ля! Поговоримо з тими, хто нас боронить та рятує. І дощ, і сніг, багнюка по коліна. Вшануємо пам'ять героїв. Російський терор Дніпра розпочався тут. Найтрагічніший день в історії Дніпра. Російські терористи розбомбили цілий квартал. Дніпро – лютий рік. Вже рік Дніпро разом з усією країною протистоїть російському окупанту. Сивий, суворий Дніпро. Так називається пісня, з якої ми починаємо наш марафон. В студії 11-го каналу Андрій Підгайний і гурт Crazy Lazy. Вітаю, 11-й канал терміново вмикається в ефір. Так зараз виглядає прилегла до місця прильоту територія. 4 години після ракетного удару на місці прильоту працюють сотні рятувальників. Марафон «Лютий рік. Дніпро» на 11-му. Попереду 3 години прямого ефіру. Пригадаємо все, що пережив незламний Дніпро, область і вся країна протягом цих чорних днів повномасштабного вторгнення РФ. В нашій студії будуть ті, хто 24/7 боронить кордони, збиває ракети, рятує поранених, волонтерить та відновлює інфраструктуру. На місцях терактів у Дніпрі, які стали справжніми ранами для міста, працюватиме наш журналіст Владислав Авдієнко. Чекаємо на його прямі включення в марафон. А мій колега Марко Ручка знаходиться у виїзній студії на місці наймасовішого теракту у Дніпрі, де загинули 46 людей. Він зараз біля трагічної висотки на Перемозі. Марко, тобі слово. Олена, вітаю. Наша виїзна студія облаштована саме тут, на місці кривавого терористичного акту рашистів по 9-поверхівці на Перемозі. Сюди, просто у житлову будову, росіяни скерували свою неточну надважку ракету Х-22. Розбомбили 2 під'їзди, вбили 46 людей, 6 з них – це діти. Наймолодшій жертві було всього лише 11 місяців. Це справжня відкрита рана не лише для Дніпра, а й для всієї України. Адже цей теракт став одним з наймасовіших за одночасною кількістю жертв. Дякую, Марко. Наш марафон триває, і ми чекаємо на ексклюзивне інтерв'ю нового керівника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака. Підсумки року незламності та плани по обороні регіону вже за декілька секунд. Не перемикайте. Отже, новий голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак сьогодні в нашому прямому ефірі. Вітаю, пане Сергію. Добрий день, пані Олена. Нова людина на цій посаді, але досвід керування у вас великий. Бути очільником у воєнний час, що це для вас і які головні задачі ви поставили перед собою? Ще раз добрий день. Дійсно, досвід керування є, але великого досвіду керування обласної військової адміністрації немає. Но той життєвий шлях, який прийшов до цього, я буду розумію, що він буде в нагоді. І ми справимося з тими викликами, які є. В першу чергу, це обороноздатність нашого регіону, як і на зовнішніх фронтах, так і на внутрішніх. А як область пережила цей рік? Що було найскладнішим? Впевнений, що Дніпропетровщина, не виключення всіх інших регіонів, тяжко, як і всі регіони, в першу чергу, це і економічний потенціал, і людський потенціал зазнали певних втрат. Якщо пригадати перші дні лютого 2022 року, як ви відреагували на початок повномасштабного вторгнення і де були у цей момент? В цей період часу був керівником, очільником Служби безпеки України в Житомирській області. Чітко пам'ятаю, як це все починалось, як в 4:15 пролунали перші телефонні дзвінки, що наш регіон обстрілюють. Перше, що зробив, це надав, призвонив в черговому по службі і оголосив бойову тривогу для особового складу з видачою зброї. А ви були вдома в цей, звичайно, в цей час. Як область співпрацювала з містом, військовими та волонтерами? Ця область ще інша. Наша, Дніпропетровська.
значить, що значить співпрацювала? Вона співпрацює до сих пор. Весь цей рік. Весь цей рік вона працює. Працювала, працює, буде працювати, бо тільки якщо ми будемо єдні, ми зможемо досягти перемоги. А перед цим, як прийти на цю посаду, ви ж готувалися, так? Ознайомилися з всім, що відбувається в нашій області? Я не то, що готувався, я виконував свою роботу просто на іншій посаді. Було б прийнято таке рішення керівництвом держави переїхати з одного приміщення в інше. Дніпропетровщина стала потужним хабом для переселенців. Чи вдалося вирішити житлові та гуманітарні питання на сьогодні? Знаєте, в Дніпропетровщині зараз фактично понад 370 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Дійсно, це велика проблема, це великий виклик для нас. Частина з цих людей дійсно розміщена, частина розміщена самостійно. Кожного тижня Департамент соціальної економіки збирає потреби внутрішньопереміщених осіб з місцевих територіальних громад. Чимось допомагаємо і будемо далі допомагати. Всіх одразу в будь-якому випадку не обігріємо, але будемо намагатися зробити все, щоб було добре. Наша область під надійним захистом, але є гарячі ділянки. Це Нікопольщина та Криворіжжя. Яка там зараз ситуація? Криворіжжя, слава Богу, трохи легше стало. Починаємо вертатись до мирного життя. Це теж великий період часу і період часу стабілізації. А дві територіальні громади Нікопольська та Марганецька перебувають під постійними обстрілами артилерійських ворожих снарядів. Самі розумієте. А от все ж таки, повертаючись до першого дня повномасштабного вторгнення, яким ви його пам'ятаєте? От що у вас закарбувалось в пам'яті? Закарбувалось в пам'яті, це, наверное, перший дзвінок командира прикордонного загону, який перезвонив, сказав, що нас обстрілюють. І організація процесу оборони загалом регіону. Це перші зустрічі з військовими, перше обговорення питань з військовими, з лісниками, з органами місцевого самоврядування, з органами влади. Створений був штаб. Цей штаб фактично ми по 3-4 рази на день збирались. Який на день? Це фактично за день, днем і ночі. Це постійне обговорення яких і вирішення якихось, в тому числі побутових питань, питань зі зброєю, зі всім. Ну, тим не менше справилися. А ваші особисті внутрішні відчуття які були? Перше, не можу вам сказати, але паніки точно не було, бо паніка – це, мабуть, перший ворог в такій ситуації. Потрібно було приймати рішення, і скажу так, що за прийняте мною рішення мені зараз не соромно, і можу дивитися всім в обличчя. Ну і наостанок, планувати воєнний час неможливо, але все ж таки, що б ви хотіли зробити на Дніпропетровщині цього року? Досягти миру через нашу перемогу виключно. Цього всі бажають. Це одне бажання зараз на всіх, але в 2023 році хотілося б стабілізувати і економічний потенціал, який в регіоні в зв'язку з цим і збирали середній великий бізнес, збирали податківців, митників, всіх садили за круглий стіл для того, щоб вирішити певні питання, для того, щоб економіка запрацювала краще. Зустрічався із медиками фактично за неділю свого перебування на цій посаді, бо наш регіон дійсно є медичним хабом, і всі про це знають не тільки в Україні, а в усьому світі. Що фактично переважна більшість наших військових поранених доставляють безпосередньо на Дніпровщину. І щоб ця галузь теж працювала безперебійно. Дякую, пане Сергію, за участь в нашому прямому ефірі. Отже, нагадаю, що ми спілкувалися з новим головою Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергієм Лисаком. І продовжуємо наш марафон. Пригадаємо, як все починалося. Світанок 24 лютого 2022 року. Вся країна прокинулася від гучних вибухів. Кремль анонсував захоплення Києва за 3 дні, але отримав гідну відсіч про те, як героїзм українців зламав усі плани росіян. Наш наступний сюжет. Рік тому, 24 лютого, українці прокинулися від жахливих вибухів. О 4:55 почались масовані ракетні обстріли по всій Україні. Це були перші хвилини великої війни, яку проти нас розпочала Росія. І вже за 2 години президент України Володимир Зеленський звернувся до українців. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Хвилину тому я провів розмову з президентом Байденом. Сполучені Штати Америки вже почали гуртувати міжнародну підтримку. Колони військової російської техніки зайшли на територію України з боку окупованого Криму. Бої почались на прикордонних ділянках Луганської, Сумської, Чернігівської та Житомирської областей. На Харківщині у перший день вторгнення росіяни зійшли до окружної дороги обласного центру.
Вот так вот мы встречаем русский мир. Итак, будет с каждым, кто придет на нашу харьковскую землю. Ворог захопив Чорнобильську АЕС та Каховську ГЕС, а пізно ввечері обстріляли острів Зміїни, на якому знаходились 13 українських прикордонників. Саме на Зміїному народилася легендарна фраза, яка стала справжнім народним гаслом. Русські воєнні кораблі, іди. Першого дня ворог намагався захопити більшість литовищ. Гостомельський аеродром – один з них. В той час на ньому знаходилась українська мрія. Найбільший в світі літак вітчизняного виробництва. Мрію розбомбили. Привіт, самоліт. Можна буде взяти віддільні частини для створення другого. Відновити її не вдасться. Ні. А потім були Ірпінь, Буча. Звірства росіян не мали меж. Жахливі кадри облетіли весь світ і стали свідоцтвом геноциду українців. Відбулася денацифікація житлових будинків. Кажуть, що тільки по військовим цілям стріляють. Оце військова ціль? 7 часов цього кошмара, там старики і діти. Троє дітей і старушки. І ми от це от сиділи там, над нами так ухало, що, звісно, з життю вже попрощались. Вже в перші години Великої війни по всій країні почали формуватися підрозділи тероборони. Біля військкоматів утворювались кілометрові черги. Вирішив захищати свій дім, вступити в територіальну оборону. Сьогодні село обстріляли моє степне. Ми з батьком поїхали. 64. Мальчик ще. Ще мальчик. Руки, ноги є. Треба захищати землю. А на вокзалах розпочалась евакуація жінок з дітьми. Безкоштовні потяги щодня рушили у напрямку заходу країни. На перонах була страшенна тиснява. Сказали, під зав'язку все забито, не пускають, не пропустили. Евакуація власним транспортом часто стає дорогою смерті. Росіяни обстрілюють навіть цивільні гуманітарні конвої. Іноді ракетами, як в Запоріжжі. Тоді загинули 25 людей, в тому числі вагітна жінка. Понад 60 були поранені. На момент виїзду зареєстровано було 248 автомобілів. Планувалося сьогодні на коридор. Маріуполь. Його окупант нищив з усіх видів зброї. Кількість цивільних жертв і досі невідома. Але лік, як мінімум, йде на десятки тисяч. Місцевий драмтеатр став братською могилою для сотень містян. В той час, як росіяни скинули на нього надпотужну бомбу, там ховалися зо 1500 людей. Ми готові лікушати. І дітей, якщо сотня розбіжалась, і все. А остальні всі підзавалені? Да. Черговим доказом терористичних намірів росіян став удар по торговельно-розважальному центру у Кременчуці. І знову жертвами стали цивільні. Просто ти летиш, я якось так вперед, знаєш, вперед головою туди кудись, і по тілу б'є, щось б'є. Військовополонені також стають мішенями для окупантів. Масове вбивство наших бійців в Оленівці сколихнуло всю Україну. Супутникові кадри доводять, що вибухівка знаходилася всередині колонії. Ці факти російських злочинів ще більше мотивували наших воїнів вститися ворогу на полі бою. Переламним моментом став контрнаступ українського війська. Була звільнена майже вся Харківщина, а потім Херсон. Тяжко було, але ми знали, що все одно нас не забуло, що ви будете з нами, що ви прийдете за нами. Ми вас любимо. Десятки тимчасово окупованих населених пунктів так само чекають на звільнення. Український рух опору у соцмережах розміщує фото із синьо-жовтими стрічками та викладає відео із тимчасово захоплених українських міст. О, це Маріуполь, а за сталь – вон он. От так. Слава Україні! Війна в Україні висвітлила справжнє обличчя Росії. Європа і весь світ почали надавати допомогу українцям, в тому числі військову. На черзі танки та літаки, які дозволять Збройним силам України піти у контрнаступ навесні, аби звільнити всю нашу землю. І перемога обов'язково буде за нами. Олена Петроченкова, Олександр Коваленко, 11 канал. Терміново вмикається в ефір. Так, зараз виглядає, що легко.
Дніпро, лютий рік. Марафон триває. Зараз на прямому зв'язку наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він знаходиться на місці прильоту ворожої ракети в один з приватних секторів міста. Теракт росіяни скоїли наприкінці листопада, тоді вщент розбомбили цілий квартал. Тяжкі поранення отримали місцеві жителі. Влади, давай пригадаємо, як все було. Вітаю, Олено. Це лівий берег, приватний сектор. Поруч жодних об'єктів критичної чи військової інфраструктури, але саме сюди, 26 листопада, впала російська ракета і миттю перетворила цей район на пекло. Спалахнула масштабна пожежа. Ми спілкувалися з місцевими, вони розказували просто жахливі історії, як вони ледве встигали полишати свої будинки. Загалом зруйновано тут ударом 10 житлових будинків, ще за 2 десятки пошкоджені. На щастя, тут жодна людина не загинула, але постраждали 13 цивільних. До удару це був жвавий житловий квартал, тут кипіло життя, але зараз район радше нагадує кадри з фільму про апокаліпсис. Така гнітюча атмосфера забуття, лише тиша, лише вітер доламує розбомблені дахи будинків. 2022-й – це був по-справжньому лютий рік. У Дніпрі російські терористи бомбили як приватні будинки, так і багатоповерхівки, ринки, магазини, транспорт, сотні об'єктів цивільної інфраструктури, пошкоджені або зруйновані. Більше 60 жителів Дніпра загинули. Я пропоную згадати найжахливіші ракетні удари по Дніпру, річне досьє злочинів російських терористів просто зараз у моєму сюжеті. Спального району. Російський терор Дніпра розпочався тут 11 березня 2022-го о 6 ранку. Дві ракети впали поблизу дитсадка та багатоповерхівки, а одна влучила в взуттєву фабрику. Загинув охоронець. Вибуховою хвилею пошкоджені 5 сусідніх будинків. Навесні дніпряни вперше почули, як звучать російські ракети. Такий свіст. Бабах. Більша частина будинку виїхали. Ті, хто лишився, вже рік живуть у страху. Тільки це саме сирена, вони одразу бігуть в метро. Бувають ось такі більше, навіть і в Валер'яну тут 42 роки. Тут люди, побоюючись повторного прильоту, в прямому сенсі слова замурували собі вікна, аби хоч якось убезпечитись. Третя полетіла. Ще одна! А ось це моторошне видовище влітку бачило все місто. Окупанти вперше запустили ракети по центру Дніпра. 15 липня епіцентром удару стало промислове підприємство та вулиця поряд. Ось тут російська ракета поцілила просто в авто із цивільними. Двоє людей загинули миттєво. Також неподалік уламок забрав життя водія маршрутки. Район росіяни знову атакували за 4 місяці. Одна з жінок, що перебувала неподалік місця влучання, померла від інфаркту. Це прямий терор, інакше його не назвеш. Собака. Страх та відчай у заплаканих очах. Ці зворушливі кадри наприкінці вересня облетіли весь світ. Рудий пес на прізвисько Крим сидить на уламках будинку, в якому загинула його сім'я. Тут обірвалося життя цілої родини. Бабуся, мати, 8-річний хлопчик та 9-річна дівчинка. Неточна, надважка російська ракета Х-22 розірвала на шматки їхній будинок. Радість та сімейне тепло руський мір перетворив на воронку глибиною в 10 метрів. Контужений пес Крим не витримав пережитого горя. За 40 днів собака помер через проблеми із серцем. Він був в епіцентрі і ще його поважний вік. Росіяни нищили нашу цивільну інфраструктуру. 10 жовтня вдарили у 5 метрах від міського автобусу. У проїжджій частині утворилось величезне провалля, але наші незламні комунальники залатали його менш ніж за добу. За 2 тижні окупанти спалили АЗС у Дніпрі. Теракт на АЗС. Ввечері 25 жовтня російська ракета впала просто на цю заправку. Загинули двоє цивільних. Оператор автомийки, а також вагітна жінка. Вони з чоловіком якраз полишали АЗС, коли їхнє авто накрила вогняна куля вибуху.
Також восени Іскандером російські терористи вдарили по міському АТП. Загинули двоє людей, знищено 150 автобусів. То, що за мною вартість одного автобуса сягала 30 тисяч євро. Наприкінці листопада російські терористи влаштували справжнє пекло у приватному секторі. Ракетний удар по будинках. Миттю спалахує масштабна пожежа. 13 людей поранені. Внучка в кімнаті лежала. Виглянула в вікно, тут все горіло, все диміло. Вона ще закричала, бабушка, пожарників визивали. Тут ніби зупинився час в одному страшному моменті. Російські терористи розбомбили цілий квартал. З десяток садиб знищені повністю, ще 20 понівечені вибуховою хвилею. Але найбільша трагедія сталася вже 2023-го, 14 січня. Смертоносна рашистська ракета Х-22 влучила в багатоповерхівку в одному зі спальних районів міста. Загалом від початку повномасштабного вторгнення окупанти забрали життя більше 60 мешканців Дніпра. Принаймні вдвічі більше поранені внаслідок ракетних ударів. Не забудемо, не пробачимо, помстимося. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, 11 канал. Вмикається в ефір. Так, зараз виглядає прилегла до місця прильоту територія. 4 години після ракетного удару на місці прильоту працюють сотні рятувальників. За цей рік війни ми зрозуміли, наскільки важливо мати захищене небо. Військові сил протиповітряної оборони стали нашими справжніми героями. І сьогодні ми поспілкуємося з представником повітряного командування «Схід» Віталієм Оніщенком. Пане Віталію, вітаю вас. Вітаю. За рік війни що було найскладнішим для вашої команди? Адже саме позиції протиповітряної оборони стали першими цілями для ворога, який він намагався знищити. Ну, саме складніше для нас всіх було бачити наші будинки, які завдаються по ним удари, загиблі наші мирні жителі. Дуже важко було бачити дітей на цих розвалинах. Ну і важко втрачати побратима. Все інше, скажімо так, можна привести до ладу і відповідним чином реагувати на ці всі питання. По Україні більше 200 ракет було нанесено перші 5 годин ракетний удар по всім підрозділам. Ті, які здійснюють протиповітряну оборону по аеродромам, які забезпечують прикриття з повітря. Скільки маєте на рахунку саме ви збитих повітряних цілей? Ну, щодо ракет, то вони поділяються на стратегічні і тактичні ракети. Взагалом, якщо їх поєднати, то загальна кількість по Україні становить більше 4,5 тисяч, десь до 5 тисяч. Зараз вже ворог випустив по нашій території ракет різних типів. І за цей період було збито більше 850 крилатих ракет ворога. Як часто ворог змінює тактику і змінював? Спочатку повномасштабного вторгнення тактика знищення протиповітряної оборони, потім вони перевели акценти на знищення ударів по пунктам управління, по пунктам прийняття рішень, потім вони змінювали, перенесли удари по інфраструктурі, це ви пам'ятаєте, нафтобази, залізничні перевезення. Зараз ефективність протиповітряної оборони при нанесенні таких масованих ударів вже досягає близько 85% ракет, які ворог випускає по нашій території. Наші сили оборони збивають. Чи багато у Росії в запасі ще дронів та ракет, аби здійснювати масовані атаки? Є це стратегічно. Ракети є тактичного типу ракети. Найбільше їх зараз залишилось тактичного типу – це С-300. По кількості там близько 6 тисяч. Всіх інших менші наявності високоточної зброї у них наразі стратегічного типу залишилося близько 600 цих ракет, але вони намагаються випускати, не завжди в них виходить
їх нормально виготовляти або модернізувати, але наявність у них є. І чим наносити удари, в них наразі є. Українці дуже вдячні силам протиповітряної оборони. Вони вас люблять, підтримують, зокрема і діти. Ви й досі отримуєте листи і малюнки від малечі. Знаю, що у вас ціла колекція була. Так, це дуже великий мотиваційний чинник. У нас підрозділи виконують завдання не в пункті постійної дислокації, як і інші, а пересуваються. В кожному підрозділі є такі малюнки, які передають. Зрозуміло, що зараз багато дітей виїхало за межі України. Навчання в багатьох школах онлайн проводиться, десь вони, можливо, менше малюнків почали, але ті, які в нас були навіть з 2014 року, вони у нас залишаються. І ми їх зберігаємо. Гріють душу. Як оберіє. Дякую вам дуже. Ми спілкувалися з представником повітряного командування «Схід» Віталієм Оніщенком. Продовжуємо марафон. Один рік болю. 11 канал терміново вмикається в ефір. 12 місяців страху, відчаю та незламності. Так зараз виглядає прилегла до місця прильоту територія. 365 днів надії та допомоги. Ми з вами зараз знаходимось на місці трагедії. Це житлові квартали. Марафон на 11 каналі до річниці початку повномасштабної війни. 4 години після ракетного удару на місці прильоту працюють сотні рятувальників. Ми згадаємо все, що пережили Україна та прифронтова. Фронтова Дніпропетровщина. Все геть зруйновано, і працівники зараз намагаються демонтувати стіни. Покажемо найгарячіше. Куди вона летить? Ля! Поговоримо з тими, хто нас боронить та рятує. І дощ, і сніг, багнюка по коліна. Вшануємо пам'ять героїв. Російський терор Дніпра розпочався тут. Найтрагічніший день в історії Дніпра. Російські терористи розбомбили цілий квартал. Дніпро – лютий рік. Лютий рік, Дніпро на 11-му триває. Зараз знову дамо слово нашій виїзній студії. Поговоримо про найкривавіший військовий злочин росіян у Дніпрі. Марко, тобі слово. А зараз про наймасштабніший за кількістю жертв теракт у Дніпрі. Вже понад 40 днів минуло з дня жахливого масового вбивства людей на Перемозі. 14 січня рашисти вдарили ракетою Х-22 просто по 9-поверхівці. 46 жертв, вдвічі більше поранених. Тут від рук росіян страшною смертю під завалами гинули люди. Про жахливий злочин проти людства, який точно вкарбується в генетичну пам'ять українців, наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Так, зараз виглядає прилегла до місця прильоту територія. 4 години після ракетного удару на місці прильоту працюють сотні рятувальників. Ракетний удар по багатоповерхівці на житломасиві «Перемога» 14 січня – найтрагічніший день в історії Дніпра. З початку повномасштабного вторгнення російські військові злочинці здійснили найзухвалішу терористичну атаку, поціливши ракетою по будинку. Зруйнували два під'їзди з першого по 9 поверх, які півтора місяці тому були на місці ось цієї прірви. Ця трагедія забрала життя 46 людей. Перші секунди після удару на місці вибуху – суцільне пекло. Що ви зробили зі своїм сином? Негодяї, я вас проклинаю до сьомого покоління. Першими розбирати завали беруться місцеві жителі. Сотні добровольців перевертають автівки, валять та власноруч відсувають дерева. Люди з верхніх поверхів, яким дивом вдалося вижити, сигналізуються рятувальникам ліхтариками, машуть ганчірками постраждалих, евакуюють автодрабинами. Історії, від яких стигне кров. Дехто дивом вижив, дехто втратив близьких протягом місяця. Журналісти 11 каналу спілкувалися з постраждалими в цій трагедії. Пригадаємо, як все було. Вот наша квартира, наш 9 этаж, и вот комнаты, которой нет. В этой комнате могла бы сидеть я. Від потужного удару половина квартири на 9-му поверсі, де були подружжя Ботвінових, розлетілася в повітрі. Було дуже багато диму, були страшні крики, які роздавались, і було розуміння, що сталося щось страшне.
Чоловік Ольги Євген стояв над прірвою та сигналізував рятувальникам, аби врятувати важко поранену дружину. Оделись дуже швидко, побіжали к входной двері. Я боявся просто повторних прильотів ще. Подбігаємо к входной двері, відкриваємо, а там пропасть. Там, ну, нету лестничної клітки. Пол в кухні був слегка під наклоном. И я думаю, ну, чтобы не обвалилась кухня. Взял фонарик, решил светить и думал, что так светят все. Вот. Потом оказалось, что светил я один. Від вибухової хвилі мама та семирічний Захар опинилися заблокованими у напівзруйнованій квартирі. Через вікно їх діставали небайдужі дніпряни. Я йшов спальню мамину. Ну, это зарвало все. Я так забоялся. Ну, раздался неимоверный какой-то удар. Я лишь, ну, запомнила какое-то зарево. У меня везде были эти стекла, торчали в шее, за ушами, в голове. За декілька хвилин до удару Юрій Васицький проходив в 200 метрах від будинку, ризикуючи життям. Спортивний тренер врятував свого вихованця. Підліток був заблокований в квартирі в декількох метрах від епіцентру вибуху. І дві плити ніші впали на стіночку і зробили такий трикутничок небезпеки. І саме звідтіля вже він вийшов на мене, я його витягнув. Відразу ж вийшов до коридору, подивився спочатку у сторону кімнат наших. Більше було страшно за собаку та кота. Уламки російської ракети потрощили квартиру Ксенії Башибулар, співачки з Дніпра. Вона вже пережила обвал будинку внаслідок вибуху газу. В дитинстві її діставали з-під завалів на Мандриківській. В роковий день, 14 січня, дівчини, на щастя, не було вдома. У своїй кофті я знайшла уламок ракети. Це було прям дуже, якщо чесно, моторошно. Ракетний удар знищив 72 квартири, ще майже 2,5 сотні осель пошкоджені. Міськраді заявили, виплата компенсації жителям зруйнованих квартир розпочнеться вже незабаром. Вони отримують по 2 мільйони гривень, від 1 мільйон гривень від міста Дніпр і 1 мільйон гривень від обласної адміністрації. Це порядка 60-65% всі необхідні документи вони вже оформили, продовжуємо їх оформляти. Вопрос, я думаю, буде вирішений в найближче ближайшее время. В деньгах проблеми точно не буде. Також за попередніми результатами інструментального обстеження доведеться демонтувати 2 під'їзди 3-го корпусу. Але розпочати роботи зможуть тільки після розробки проєкту, орієнтовно на початку літа. Перша частина – це демонтаж существуючих конструкцій, які не підлежать відновленню. Друге – це гідрологічні і геодезичні ізискання. Після того, як ми отримаємо ці аналізи, буде розроблений проєкт по укріпленню конструктива. Натомість у вцілілих під'їздах вже декілька тижнів є вода, газ, тепло і світло. Комунальники замінили близько 1000 вікон. Ще 500 мають встановити за пару тижнів. Люди оговтуються від пережитого та потроху повертаються до рідних домівок. Страх є, звісно, да? Но, а куди діватися? Да нікуди я не поїду зі свого гніздочка, тягне додому. На місці ж зруйнованого блоку планують звести меморіальний сквер, заявив мер Дніпра Борис Філатов. Поліна Паламарчук, Софія Куценко, Олег Одринський, 11 канал. Вітаю, 11 канал терміново вмикається в ефір. Так, зараз виглядає прилегла до місця прильоту територія. 4 години після ракетного удару на місці прильоту працюють сотні рятувальників. Попри смертельну загрозу обвалу та токсичний дим від ракетного палива, вони продовжували визволяти людей з розбомбленого росіянами будинку. Зараз поговоримо про наших героїв без зброї. Це рятувальники. І в нашій виїзній студії Олександр Тико, заступник начальника оперативно-координаційного центру головного управління ДСНС Дніпропетровщини. Я вас вітаю. І одразу моє перше питання. Що було найважчим під час пошуково-рятувальної операції? Бажаю вам здоров'я. Ви самі розумієте, що найважче було це чути крик людей. І як ви всі бачили, те, що було в інтернеті, викидали, що була дуже велика задимленість. І був обвал, можливий обвал будівлі, поверхів зверху, що могло привалити. Ну і особовому складу теж було дуже важко працювати, при цьому ми їх постійно змінювали. А так, в принципі, робота була поставлена на відміну.
Додатково також були ще й повторні сирени, правильно, цей постійна напруга і через те, що і загроза обвалу, і цей густий дим від ракетного палива неабияк заважали рятувати людей, правильно ми розуміємо? Так, це дуже заважало, тому що ми дуже погано бачили, що там робиться. І періодично ми робили ще хвилину тиші, для того, щоб, можливо, ми змогли почути, є під завалом люди чи ні. І ми, якщо на слідуючий день, ми ж врятували одну жіночку, ми її чули, і благодаря цим хвилинам тиші ми її почули, так. Питання про ваших героїчних помічників. Наші журналісти, які працювали на місці атаки, особисто стали свідками, як сотні людей в перші ж хвилини відчайдушно кинулись на допомогу рятувальникам. Чи вразила вас ця неймовірна згуртованість дніпрян? Так, це дуже мене здивувало, і що дуже багато прийшло населення на допомогу. Вони прийшли з шансовим інструментом, тобто це лопати, сокири, кувалди. І вони постійно, я працював в дворі на оперативній дільниці, був старшим, вони постійно до мене підходили, питали, чим ми можемо допомогти. Вони так дійсно допомагали в розчищенні для того, щоб могла під'їхати техніка і далі працювати для того, щоб рятувати людей. Питання про те, що вам дає силу, попри небезпеку для свого життя, далі рятувати людей. Можливо, це дивовижні історії спасіння, що надихає у ці надскладні часи для усіх українців. Ви розумієте, у кожного є своя професія, у нас своя професія, і ми просто виконуємо свої обов'язки, як воно є. І у нас є сам девіз – це запобігти, врятувати, допомогти людям. Ось це і є наше. Дякую вам, Олександре, і дякую всім вашим колегам за вашу надважку і надважливу місію. Наш марафон триває. Олено, вам слово. Дякую, Марко. А ми продовжуємо ефір. Вони рятують життя людей, ризикуючи своїм. Розбирають завали, гасять пожежі та шукають постраждалих. Надважку службу надзвичайникам допомагають нести собаки-пошуківці. Як в умовах війни співробітники ДСНС та їхні маленькі помічники рятують українців? Далі в сюжеті. Найскладніший професійний виклик за 13 років. Трагедія у житловому будинку на Перемозі стала для Ігоря справжнім випробуванням. Перші 2 години після ворожого ракетного удару він керував операцією порятунку. Найстрашніший спогад того дня – відчайдушні крики поранених з-під завалів. Я раніше не зустрічався з такими масштабними руйнуваннями, з такою кількістю людей, які потребують, які кличуть на допомогу. Пошукова операція на місці ракетного удару тривала безперервно майже 3 доби. 400 рятувальників по черзі працювали по 12 годин поспіль. За врятовані життя вони розплачуються своїм здоров'ям. Ракетне паливо від ракет, воно є дуже токсичним. Ну, ми працювали в засобах індивідуального захисту органів дихання. Це наша робота. Працювати заради порятунку людей зі шкодою для свого власного здоров'я. Допомагає підтримка близьких цілу ніч. Із Ігорем була на зв'язку його дружина Євгенія. Всю ніч в цей день вона не спала, вона повністю моніторила новини. Так, хвилювалася, звичайно, хвилювалася. А вона мені сказала таку фразу: «Ігор, мені дуже шкода, що я зараз поруч не з вами. Я повинна бути з вами там на завалах, а не лежати в лікарняному ліжку». Женя також рятувальниця. У квітні подружжя отримало поранення під час ліквідації наслідків прильоту ракети. Ігор швидко видужав, а ось Євгенія зазнала тяжких поранень. І близько 10 місяців проходила лікування за кордоном. Цього тижня жінка повернулась додому. Про це написала у соціальних мережах. Просто щасливі саме цією хвилиною цінуємо те, що маємо, а особливо людяних людей в нашому житті. Дякуємо усім, хто долучився до мого перевезення. Своїм життям вони ризикують, аби врятувати чужі. Повномасштабна війна змусила рятувальників вчитися працювати в нових умовах. Загалом близько 17,5 тисяч оперативних виїздів здійснено нашими підрозділами. Близько 3 тисяч разів ми залучалися на виїзда, пов'язані з військовими діями. Після теракту росіян на Перемозі завдяки злагодженій роботі врятували 39 людей. Допомагали і спеціально навчені собаки-пошуківці. Якщо до цього це ми дуже рідко робили, то зараз на завалах і ми побачили, що дійсно це є ефективним. Ми залучаємо кінологічну службу «Антарес», у нас така, як в Павлограді, які спільно з нами працюють і допомагають нам знаходити людей під завалами.
Команда «Антарес» вже 15 років допомагає ДСНС шукати людей по всій країні. За останні 5 років знайшли під завалами вже більше 200 постраждалих. А з початку війни кількість викликів збільшилась в рази. Від безперервної роботи у собак-пошуківців навіть не встигають загоїтися рани на лапах. Всі собаки гавкають на живих людей, коли знаходять тіла. Частина собак в нас також гавкає, але це інша тональність, дуже інша тональність цього лаю. А частина собак позначає мовчазною позначкою. Сигнали рятувальникам чотирилапі дають по-різному. На цьому відео Елтон. В момент розбору завалів він активно махає хвостом та гавкає. Це означає, що під руїнами можуть бути живі люди. Елтон – єдиний в Україні корг, який вже 3 роки працює пошуківцем та рятує людей. Ми просто спробували, і у нього все дуже гарно почало виходити, тобто він дуже в'язкий до пошуку. І ми почали залучатися спочатку, я залучалася як з собакою тільки по живим людям, а потім вже і по мертвим. А собака на ім'я Уна свою службу несе у Дніпровській бригаді Нацгвардії. Більшість часу проводить переважно у Донецькій області. Працює менше року, а вже отримала почесну медаль. Під завалами зруйнованого російською ракетою будинку знайшла тіла загиблої родини. Дали дитині чобіточок, і я дав собаці на занюх. І собака почала пошук. Вона шукала більше 2,5 годин. Вона добре відпрацювала. Це був перший її виїзд на таку подію. Рятувальники – наші герої без зброї, готові до будь-яких викликів. Кожен дає відсіч окупантам і рятує від них мирних жителів без тіні сумніву та страху. Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров, 11 канал. І нам вдалося записати ексклюзивне інтерв'ю з нашою героїчною рятувальницею. Речниця ДСНС Євгенія Дудка постраждала від ракетного удару ще у квітні 2022 року. Тоді під час ліквідації наслідків прильоту росіяни підступно вдарили повторно по рятувальниках, які розбирали завали. Євгенія дивом вижила, лікувалася за кордоном і ось кілька днів тому повернулася в Україну. Її історія незламності. Далі. Вітаю, 11 канал терміново вмикається в ефір. Так, зараз виглядає прилегла до місця прильоту територія. 4 години після ракетного удару на місці прильоту працюють сотні рятувальників. Вітаю вас, Євгенія. Так, чую, бачу. Згадайте, саме як війна увірвалась у ваше життя. Нам коли зателефонували о 5 ранку і сказали, що війна почалася, то у мене, знаєте, такий подив був. Я навіть посміхнулася, сказала, що, яка війна? Звідки ви таке взяли? Такого бути не може. В 2022 році в цивілізованій країні, в цивілізованому світі війна? Ні, такого бути не може. І потім вже все. Я ще була на лікарняному в той час просто, але я зрозуміла, що мені необхідно їхати на роботу. З 24 лютого у нас вихідних не було в нашій службі зовсім. Перебуваючи на роботі, ми отримали виклик. Хлопці приступили до ліквідації пожеж, а я зі своїм колегою приступила до виконання своїх обов'язків, збирання фото та відеоматеріалів стосовно російських злочинів проти нас. І я вам повинна сказати, що якісь 30 секунд, і ми просто не встигли вибігти з того ангару. І прилетіла ракета. Розірвалася, я не знаю, як всі нам, там, ми з військовими спілкувалися, і так людям розказуємо, там, що вона взірвалась від нас в 10 метрах. І те, що ми просто залишилися чудом всі живі, це... Ну, це доказує те, що все ж таки наша країна має перемогти, Бог на нашій стороні і правда за нами. І все, і от так трапилося, знаєте, як все відбувалося в фільмі, коли там мене вибуховою хвилею відкинуло, мені здавалося, я так довго летіла, а там це ж було там 3-2 секунди, можливо, але перед очима пройшло все моє життя.
І перші слова в мене були, що як хлопці. Мені... І, звісно ж, зі мною був мій чоловік, але його відвезли до Мечникова, а я потрапила до 16-ї лікарні. І дякуючи лікарям нашим, Боже, це такі люди, це люди від Бога. Все. Вони роблять просто чудо. Ось таке моє було 10 квітня. Хочу все-таки жити, мені тільки 32. У мене є родина, колеги, тому що я розумію, як їм зараз тяжко працюється, як їм даються тяжко ці будні. Ця перемога, до якої ми йдемо, дуже тяжко нам всім дається, але я впевнена, що вона буде. Півтора місяці я лікувалася тут в Україні в 16-й лікарні в нашій. Потім мені запропонували переїхати до Берліна, до Шаріте. Будь-то там же краще лікування і більше досвіду у медиків, і краще обладнання, і все. Але там результатів лікування зовсім ніяких не дало. Тільки можна сказати, що там в реанімації мене більш-менш на ноги поставили, а весь інший час я просто була в очікуванні, і потім мені сказали, що операцію вони робити не будуть. І от ми повернулися. У мене багато друзів, які завжди перебували зі мною там на зв'язку в Берліні, і телефонували, писали, передавали мені і листівки, і подарунки, і все. А сюди, коли приїхала, то тут вже дуже багато хто хоче до мене попасти, але не можна. І голословні такі слова, що ДСНС – одна велика родина. Це дійсно одна величезна родина, яка стоїть дружка за дружкою. Один одного ми не покидаємо, і я дуже за це вдячна своїм колегам. Мені хочеться все ж таки побачити нашу перемогу. І ось я мушу до неї дожити. Ми маємо бути всі однією величезною родиною перемоги. Бажаю всім, щоб були всі в безпеці. Ви все здолаєте, ми в вас віримо. Дякую вам дуже сильно, бережіть себе. Один рік болю. 11 канал терміново вмикається в ефір. 12 місяців страху, відчаю та незламності. Так зараз виглядає прилегла до місця прильоту територія. 365 днів надії та допомоги. Ми з вами зараз знаходимось на місці трагедії. Це житлові квартали. Марафон на 11 каналі до річниці початку повномасштабної війни. 4 години після ракетного удару на місці прильоту працюють сотні рятувальників. Ми згадаємо все, що пережили Україна та прифронтова Дніпропетровщина. Все геть зруйновано, і працівники зараз намагаються демонтувати стіни. Покажемо найгарячіше. Куди вона летить? Ля! Поговоримо з тими, хто нас боронить та рятує. І дощ, і сніг, багнюка по коліна. Вшануємо пам'ять героїв. Російський терор Дніпра розпочався тут. Найтрагічніший день в історії Дніпра. Російські терористи розбомбили цілий квартал. Дніпро – лютий рік. А зараз в нашій студії міський голова Дніпра Борис Філатов, і будемо говорити про підсумки. Отже, рік Великої війни, ми всі змінилися, і українці стали по-іншому дивитися на речі. Як останні 12 місяців вплинуло на вас особисто, і як змінилося наше місто? Всі змінилися, тому що я так розумію, що не дивлячись на деякі розбіжності, не дивлячись на різні, скажімо так, політичні уподобання, зараз ми всі розуміємо, що нам потрібна тільки перемога, і нам потрібно у цій війні вистояти, тому що це війна екзистенційна, це війна не тільки за незалежність нашої країни і за її суверенітет, це війна за існування нашої нації. Тому кожен з нас на своєму робочому місці, не дивлячись на те, міський ти голова чи простий пенсіонер або робітник, повинен робити все для нашої української перемоги. Перший день війни. Як ви дізналися про напад Росії на Україну і ваші перші кроки як мера? Ну, я дізнався так, як всі наші інші містяни.
23 лютого, в ніч з 23 на 24 лютого я перебував у себе на дачі, ночував там, але не спав. Я прочитав в ленті у Фейсбуці повідомлення від журналістки, відомої в країні, є така Кристина Бердинських, і вона пише там три слова: «Київ бомблять ракетами». І проходить хвилина, і прилітає ракета в район Черкаського. Знову я почув вибух вже в районі аеропорту. Ну і я зрозумів, що це повномасштабна війна почалась, зібрав речі і поїхав на роботу. За цей рік з якими труднощами стикнулися, з чим найтяжче було і найважче було впоратися? Ну, це перші місяці війни, ви розумієте, що наприкінці лютого, а також з початку березня, коли росіяни дуже швидко просувалися, була, ну я не скажу, що була така розпач, але звалилося дуже багато роботи, що нам було потрібно всіх сконтактувати, сформувати, у тому числі загини ТРО. Ну, останній конгрес регіональних влад при президентові України, членом президії якого я являюсь, він зібрався у Харкові останній раз перед війною вже. І на цьому конгресі нам була презентована концепція створення територіальної оборони. Доповідачем був Валерій Федорович Залужний, і він нам, скажімо так, на пальцях пояснював, як це буде робитися. Але ви ж розумієте, ну це величезна робота не тільки місцевого самоврядування, а також і всього, скажімо так, державного апарату. Формування ТРО почалось за декілька тижнів до початку повномасштабної агресії і не вистачило часу. Видача зброї, заспокоєння населення. Якщо ви пам'ятаєте, що кожного дня і я, і керівники області, вони проводили по декілька разів на день брифінги. Особистою присутністю в ефірі показували людям, що, скажімо так, потрібно заспокоїтися, що влада на місцях. Тому, ну, зараз я вам скажу так, що ну, от, повертаючись з пам'яті до тих подій, ну, настільки було все спресовано у часі, всі події. Це, ти знаєте, як ти дивишся якесь кіно, і ти якби це кіно дивишся з боку, але у цьому кіно перебуваєш у самому кіно внутрі. Тому ну, так було дуже важко і... Скажімо так, зараз, якщо казати про мене, то є втомленість. Втомленість, тому що, знаєте, накоплюється вона постійно. А коли вона з'явилася? Та вона з'явилася вперше, ну, десь, мабуть, влітку, тому що перші місяці працювали тільки на адреналіні. Але є межа у людини, скажімо так, здоров'я і все інше. Але я розумію, що хлопцям на фронті ще чаще, між мене, тому не буду зараз тут сидіти, жалітися. Працюємо. Працюємо далі, працюємо як всі, працюємо як кожен на своєму робочому місці. Страшні ракетні обстріли, а потім ще енергетичний колапс. Як місто впоралося з блекаутами на цей день? Да, на цю мить. Ну, по-перше, скажімо так, що ця російська концепція, як вони казали, «вбомбім їх в кам'яний вік», вона не спрацювала. Якщо ви пам'ятаєте, я сподіваюсь, перший і останній раз блекаут був 23 листопада, коли все вимкнулось, потім вже блекаутів не було. По-друге, я вважаю, що ми впорались, ну, ми дуже багато зробили, і скільки міста придбали генератори, скільки ми зробили всього, але друга, скажімо так, причина, тому що ми працювали всі разом, і поруч друг з другом, я маю на увазі не тільки місцеве самоврядування, але й військову адміністрацію, і центральну владу, і енергетики, і комунальників, всі-всі-всі. І це нам допомогло спрацювати. Я не буду розповідати деталі, скажімо так, що Дніпро відповідає за деякі об'єкти критичної інфраструктури, у тому числі, які не знаходяться в Дніпрі. Але ми теж тоді надаємо допомогу і також, скажімо так, укріплюємо ці споруди, передаємо бетонні блоки. Але це всі подробиці вже після війни. Тому я вважаю, що на даний час ми впорались і впорались дуже добре, але будемо сподіватися, що вони, скажімо так, припинять ці безглузді бомбардування, тому що так звана концепція «Дує» – це була концепція, яку сформували ще у роки Першої світової війни.
основна ідея – це колапс системи цивільного забезпечення. Вона не спрацювала у росіян. Тому сподіваємося, але не тільки сподіваємося, а кожен день, кожну мить робимо все, що для цього потрібно, щоб це щоб цього не збулося. І яка ситуація на сьогодні в Дніпрі? Як працюють служби? Всі служби працюють постійно, всі служби працюють цілодобово, постійно всі друг з другом на зв'язку. Ну, є, мабуть, так завжди було, скажімо так, нарікання від містян. Але, знаєте, я хотів би наприкінці нашої бесіди сказати, що дуже влучно сказав президент в своєму новорічному вітанні. Коли він казав про Дніпро, він сказав так, буквально цитую, що не дивлячись на постійні удари Росії, Дніпро продовжує працювати і жити. І це дійсно так. Ми живемо і живемо повним життям, наскільки це можливо зараз у цих складних умовах. І ще раз скажу, знаєте, до мене дуже часто приїжджають іноземні журналісти. Я роздав інтерв'ю всім світовим ЗМІ. І вони дуже, скажімо так, ну для них, вони не можуть зрозуміти, скажуть, ну от ми приїжджаємо, от дивимось на вулиці, ну, таке враження, що це мирне місто. Я кажу, що це ілюзія, але ну і у тому числі це заслуга всіх наших містян, що у нас, знаєте, люди такі сильні, вони терплячі, вони, скажімо, тримаються пліч-опліч, і тому, коли іноземці приїжджають, ну для них це, скажімо так, це такий феномен, на який немає роз'яснень. Але є проблеми. Ну, скажімо так, це наша робота, це моя робота, і я вважаю, що ми її робимо добре. І крокуємо далі. Дякую за цю бесіду. Нагадаю, що гостем нашої студії був міський голова Дніпра Борис Філатов. Продовжуємо марафон. Вітаю, 11 канал терміново вмикається в ефір. Так, зараз виглядає прилегла до місця прильоту територія. 4 години після ракетного удару на місці прильоту працюють сотні рятувальників. І наш марафон «Дніпро. Лютий рік» триває. Зараз я знову передаю слово виїзній студії. На зв'язку мій колега Марко Ручка. Марко. А просто зараз з нами на прямому зв'язку Анна Цилуйка. Це наш спеціальний кореспондент у місті Нікополь. Знімальна група із перших днів повномасштабного вторгнення Росії працює на місцях ворожих прильотів по району. Аню, розкажи, будь ласка, де ти зараз знаходишся і як і яка ситуація в Нікополі напередодні чорної річниці повномасштабного вторгнення? Вітаю, Марко. Зараз ми знаходимося біля будинку, який постраждав від обстрілів чи не найбільше у нашому місті. Загалом у Нікополі за час обстрілів понівечено біля 3,5 тисяч багатоквартирних та будинків приватного сектору. На жаль, 14 нікопольців загинули. Однак хочу зазначити, що у місті працюють всі комунальні підприємства. В нас є світло, газ, вода, зв'язок та інтернет. Дуже багато нікопольців повертаються із вимушеної евакуації додому, працюють магазини, ринок, дітки відвідують онлайн-заняття у школах та дитячих садочках, дорослі ходять на роботу. Ми, як і всі українці, віримо у наші Збройні Сили, чекаємо на довгоочікувану перемогу та віримо, що Нікополь та нікопольці незламні. Марко? Дякую, Аню, бережіть себе. Це була наша спеціальна кореспондентка у Нікополі Анна Целуйка. Отже, вже 8 місяців росіяни безжально тероризують Нікопольщину. Щодня атакують важкою зброєю і навмисно обстрілюють цивільні об'єкти. Постійними обстрілами окупанти компенсують невдалі спроби увійти на територію Дніпропетровщини. Як живуть люди у зоні бойових дій і що змінилось в районі за цей пекельний рік? Репортаж нашої Софії Куценко. Ось такі потужні вибухи мешканці Нікопольщини вперше почули 12 липня. А вже за кілька днів ворожі снаряди накрили житловий квартал Нікополя. Близько 3:00 прилетіло багатоквартирний будинок. Два верхні поверхи просто склалися. З-під завалів дістали тіла двох пенсіонерів, які тієї ночі мирно спали. З противоположної сторони квартири вибіжав внук цих погибших людей. Никита, он очень сильно, он, наверное, был просто не в себе, он очень сильно кричал. В подъезде, подъезд был пустой, утро, и от этого крика, конечно, детского...
зараз у цій п'ятиповерхівці слідів від цієї страшної трагедії майже не залишилось. Там, де були понівечені квартири, зовні забили вікна, а всередині так і залишилась вирва від снаряду. Будинок планують відновити вже після перемоги. Ту пекельну ніч часто згадує пан Андрій. Він живе у сусідній від місця прильоту квартирі. Такое впечатление, как будто все вынесло, как будто ничего не осталось. Вообще в нашем районе тут прильотов было где-то, ну, я даже уже не считал, ну, много раз. З кінця липня кількість обстрілів на Нікопольщині тільки збільшилась. Під прицілом ворога опинився і Марганець. Уночі 10 серпня терористи накрили місто градами. 13 людей загинуло, 11 дістали поранення. Отут три рази бахнуло. З тої сторони вікна повилітали. Скакую, почало трясти. Нікого такого не чув, в армії служив, не чув. Обстрілюють район з протилежного боку Каховського водосховища, тимчасово окупованої території Запорізької області. На деяких ділянках по воді відстань до окупантів всього 4 кілометри. Проти мирного населення загарбники використовують важке озброєння, навмисно знищуючи цивільну інфраструктуру. Тут немає військових гарнізонів, військових баз, як вони пишуть. Вони розповідають про знищення баз НАТО, про те, що вони там десанти розстрілюють якісь. Я так розумію, що ще декілька місяців вони тут знищать зірку смерті з зоряних війн. За понад 7 місяців нескінченних обстрілів в районі пошкоджено та зруйновано тисячі будівель. Здебільшого це житлові будинки. Найбільше в Нікополі – понад 3,5 тисяч. Приміром, в кутову квартиру цієї багатоповерхівки було пряме влучання. Пан Олександр, який у момент атаки був удома, дивом вижив. Шум, я трогав глаза, різко сократився, може бути, мені це і повезло. Ну, я в ембріона превратився моментально, і от це от все упало, ну, чуть-чуть ноги зацепило. Ну, дверь моя вилетіла вон через окно, там же нічого не осталось. Там часть, видимо, какой-то перегородки, видимо, пола осталась в районі кухні, от де мене і зацепило, я остався. Тобто, подо мною плита не провалилась. А ось в цій п'ятиповерхівці росіяни забрали життя літнього чоловіка. Старенький загинув під завалами власної квартири. Його дружина та син вціліли. Я був в коридорі, у нас 4-кімнатна квартира. Родители були в дальніх кімнатах. Все почало валитися. В пилі, в тумані, нічого не бачив. Залетів, мать почала давити. Я витащив, вона кричала сильно до коридору. Побіжав. Батька вже почав валити. І таких побитих будинків в місті на кожному кроці. Нікопольці залишають заявки на відновлення осель. Грошову компенсацію від держави отримують вже після перемоги. А поки вирішити побутові негаразди допомагає міськрада. Розбираємо завали або розбираємо там аварійні якісь перекриття. Закриваємо вікна, надаємо будівельні матеріали. Тероризм росіян шкодить і екології. У водосховищі знизився рівень води через пошкодження Каховської ГЕС. Неконтрольований скид води відбувається і досі. Гине риба під загрозою і весняний нерест. Якщо ж ситуація не зміниться, без водопостачання може залишитися увесь Нікопольський район. Окрім того, на воду Каховського водосховища зав'язана атомна електростанція Запорізька. Охолоджувачі працюють в тому числі з використанням води Каховського водосховища. Крім того, через терор з боку росіян на Нікопольщині загинули майже 40 людей. Мешканці вимушені залишати свої домівки в пошуках безпечнішого місця. З району виїхало більше половини населення, але люди вірять, перемога обов'язково за нами, бо добро завжди перемагає зло. Софія Куценко, Олег Удринський, 11 канал. І напередодні ми записали коротке інтерв'ю з очільником районної військової адміністрації Нікополя Євгеном Євтушенко. Пропоную послухати. На мою думку, Нікопольщина блискуче впоралася з цією історією. Ми відчули на собі дихання війни вранці 24 лютого, коли прокинулася частина жителів району, прокинулася від вибухів, від ракетної атаки. Так розпочалася війна в нашому районі. З перших днів ми працювали разом з волонтерами, разом з жителями міста Нікополь, разом з жителями населених пунктів інших міст, сіл, селищ, над тим, щоб ворог не зайшов на нашу землю. Будувалися укріплення, виготовлялися коктейлі Молотова, зварювалися металоконструкції, формувалися батальйон територіальної оборони. Тоді це було, знаєте, зараз ми вже розуміємо, що таке батальйон територіальної оборони, як це працює, як це формується, як воно функціонує вся ця історія. Тоді це було все нове.
Коли до нас війська противника заходили в енергодороже, нам тільки у нас була зброя, але її було небагато. Нам тільки довозили достатню кількість зброї. Все було досить гостро і досить, знаєте, так невизначено. Приймалися рішення про мінування автошляхів, про мінування мостів. Все це робилося досить швидко, досить злагоджено. І це не особиста заслуга якоїсь конкретної людини. Це заслуга всіх мешканців району, міста Нікополь, зокрема, підприємців, волонтерів, людей, які долучалися до цієї роботи. Цих людей було дуже багато і, мабуть, принагідно, користуючись от зараз таким ефіром, я дякую кожному, хто долучився до захисту нашого району. І я вважаю, що Нікопольщина гідно витримала цей іспит, і ми зробили все можливе, щоб ворог не зайшов, власне, тому він і не зайшов. Згадуючи про захист Нікопольщини, треба відмітити і інших людей, які мають свій фронт теж. Це поліція, яка з перших днів патрулювала місто, це представники Державної служби надзвичайних ситуацій, які усували наслідки обстрілів, займалися усуненням і ліквідацією пожеж, які виникли від цих обстрілів, які допомагали з перших днів будувати укриття. Треба відмітити добру і злагоджену роботу комунальних служб, які відновлюють протягом доби всі пошкоджені комунікації, відмітити роботу ремонтних аварійних бригад, які відновлюють пошкоджені електромережі, газопроводи, водопроводи. Це дуже добра і злагоджена робота. І з успіх Нікопольщини, те, що ми тут тримаємося, це в тому числі робота тих людей, які кожного дня ходять на роботу. Кожен виконує свою роботу. Хтось плавить метал, хтось зберігає громадський порядок, хтось воює на фронті і боронить наші кордони. Всі разом ми єдина нація, ми єдиний народ, і ми будемо битися з ворогом і звільняти нашу землю. Окремо зазначу про роботи команди місцевого самоврядування. Дуже велику допомогу і військові, і ми отримали від Нікопольської міської ради, від Маранецької міської ради, від Покровської міської ради, від Червоногригорівської сільської ради, від Покровської селищної ради. Багато територій всі долучалися до захисту оборони нашого району. Велику допомогу ми отримали від обласної державної адміністрації, від обласної ради. Всі разом, великий колектив, велика команда людей працювали на оборону нашого району. Тримати удар нам всім допомагає віра в нашу перемогу і розуміння того, що в нас єдина країна і нам нікуди їхати. Якщо ми втратимо нашу державу, втратимо нашу землю, у нас не буде нічого взагалі. А віра в нашу перемогу, а боротьба за землю батьків і дідів, боротьба за цей славний козацький край, а саме й тримає нас. Тримає ненависть і лють до ворога, який вчиняв звірства в Бучі, в Ірпіні, який зараз поводить себе не досить толерантно до населення на тимчасово окупованих територіях. Ми хочемо звільнити нашу землю, ми хочемо справедливості і ми хочемо перемоги України та відновлення її кордонів. Як ми працюємо нашим колом людей, адміністрацією, волонтерами, які поряд знаходяться, які разом з нами виконують наразі завдання з оборони, захисту і допомоги військам. Ми не думаємо, коли буде перемога завтра, чи через тиждень, чи через місяць. Ми розуміємо, що вона неодмінно буде. І ми розуміємо те, що ми повинні зробити все можливе, щоб цю перемогу наблизити. Вітаю, 11 канал терміново вмикається в ефір. Так, зараз виглядає прилегла до місця прильоту територія. 4 години після ракетного удару на місці прильоту працюють сотні рятувальники. Отже, війна дійсно стала серйозним випробуванням для усього українського суспільства. І далі пропоную подивитися сюжет про волонтерський рух у Дніпрі і як війна об'єднала всіх нас. Перший день війни. Розпач, розгубленість, страх. Найсильніші ж українці одразу починають діяти. Вікторія Константиновська, як і багато інших дніпрян, оговтавшись від шоку, поїхала до волонтерського пункту. Пригадує, як все було. Прийшли, от, кстати, на це місце. Привезли з дому теплі речі для військових, ковдри. І тут, як мурахи, всі бігались, щось робили. І кожен з нас хотів наближити перемогу. Потреби змінювались щогодини. Дуже просимо координуватися з нами для того, щоб такого хаосу, як був вчора, в нас не було. Саме тому ми розсередоточили. На сьогодні потреба є саме в снарягів, в якихось касках, військових рюкзаках.
Люди різних професій об'єднали свої зусилля і допомагали армії. Поетка Наталія Гейман з першого дня повномасштабного вторгнення всі свої зусилля направила на організацію допомоги ЗСУ. Я маю залишитися в Україні, що треба гуртуватися з тими, з ким ми гуртувалися в 2014 році і не розгубилися. І потрібно просто тримати стрій плечем до плеча, наскільки це можливо. А це шестирічна Соломія Реут. Вона однією з перших почала грати на вулиці і збирати кошти на ЗСУ. Поступово до неї приєдналися і інші діти. На зібрані гроші купували бронежилети військовим. Це я на обох інструментах тепер граю. Тут різна аплікатура. Тут 6 зверху, а тут одна знизу. Тут 8 зверху, а тут... Спочатку було страшно, але мама допомогла. Вона казала, все буде добре, вона поборола мій страх. Ті, хто не міг воювати, плели маскувальні сітки. І різали косинки, і допомагали фасуванні аптечок. Ось, ну, на даний момент допомагаємо, чим можемо, тому що це наша країна, треба допомагати. Навіть 96-річна пані Євгенія не залишилась осторонь. В'яже шкарпетки та окопні килими для наших воїнів. Ну, роблю, думаю, може там десь під стелі, може десь під руки підложить. І жалко людей. Мені хочеться, щоб побідили, щоб була Україна. Ну, я думаю, що переможуть. Обіди для військових та переселенців готували і у вишуканих ресторанах, і на простих маленьких кухнях, і навіть просто неба у великих чанах на дровах. Вам тільки потрібно ще до цього навчитися. Дніпро став прикордонним медичним центром з надання допомоги пораненим. Була велика потреба у донорській крові. У банк крові вишикувались велетенські черги. Кров завжди потрібна в таких ситуаціях, тому це мій обов'язок як громадянки України. Волонтери везуть до гарячих точок гуманітарну допомогу, а у зворотньому напрямку евакуйовують людей. Найскладніше було з літніми людьми та особами з інвалідністю. Виїжджаємо на нуль, збираємо людей, грузимо машини, ті, хто не хочуть виїжджати, гуманітарна допомога. Оставляємо пакети, на наступний раз люди, які готові виїхати, дають заявку і ми вивозимо людей. Прості люди за кордоном теж не залишались осторонь української біди. Допомога йшла із Польщі, Італії, Франції, Португалії, США та багатьох інших країн. Hi everyone, my name is Matthew from the United States. Привіт, мене звуть Мет, я із Сполучених Штатів Америки. Я хотів сказати, як глибоко мене шокує війна в Україні. Я також вражений силою духу українців і сміливістю. Ви надихаєте весь демократичний світ. А житель Шотландії українського походження Олег Дмитрієв спочатку допомагав матеріально, потім переганяв автівки для ЗСУ та передавав гуманітарну допомогу жителям прифронтових сіл. Потрапляв під обстріли і на власні очі бачив героїзм українських волонтерів. Да, є героїзм армії і їм всі восхищаються. Но волонтери, в яких умовах вони працюють, вони на чистому голому ентузіазмі. Йдуть на ноль і кормять людей. Это заслуживает огромного уважения. Хаотичний рух поступово став організованим. Створили потужний міський волонтерський штаб. Великі підприємства адресно допомагали військовим частинам та переселенцям. Здрасте. Ми к вам. Спасибо. Феномен українського волонтерського руху вивчають вітчизняни та закордонні соціологи. Але вже видно, що за своїм масштабом він став безпрецедентним проявом громадської самоорганізації. Олена Городецька, Сергій Гончар, 11 канал. І в продовження теми волонтерів ми запросили до нас у прямий ефір директорку благодійного фонду ТАПС Юлію Дмитрову. Юлю, вітаю вас. Вітаю. Війна всіх нас змінила докорінно. Я пам'ятаю перший день, той ранок, мені в паніці зателефонувала подруга. Вона з вікна власного будинку бачила пожежу і чула вибух. Яким ранок, той ранок був для вас? Що ви пам'ятаєте в перший день? Пам'ятаю, як сьогодні, тому що я живу біля аеропорту. І ми прокинулись у 4:40. Спочатку ми подумали, що це гром. А потім вже, коли почався труситися будинок, то ми зрозуміли, що щось почалося, що ми щось проспали, саме таке важне. Да? І я почала листати просто ленти, інформаційні істочники, почали будити своїх дітей.
І буквально за півгодини ми зібралися, і чоловік з усіма речами зібрався і вивіз дітей до бабусі. Це тут недалеко від міста, і вони, в принципі, там вже рік і знаходяться. А я зібралася з своїми думками і сіла за кермо і поїхала у центр міста. При цьому я почала вести прямий ефір. Ну, тому що волонтерська спільнота вона нікуди не ділася з 2014 року. Я просто зрозуміла, що потрібно поговорити. Ну, по-перше, для себе заспокоїтись. В мене був тоді майже пустий бак бензину в автівці, тому що я ж сподівалася, що день почнеться як зазвичай. А чи була паніка? Ні, паніки страх. Не було. От коли вже діти поїхали, я заспокоїлась, тому що так, як реагували діти, це важко було пережити, тому що вони кричали, вони плакали, їм було страшно. А потім все нормально, ми дорослі люди, ми поїхали і все. І я вийшла в прямий ефір і сказала, що я їду до обладміністрації, всі, хто хочуть, приходьте, давайте збиратися і будемо дивитися по ситуації, що робити далі. Тому як що... швидко організувався ваш штаб? Буквально за декілька годин почали збиратися люди, і ми вирішили просто піти у медіапростір, біля ракет, погрітися. Наші плани заздалегідь зрозуміти, що ми будемо робити. І там був якраз Андрій Денисенко, він казав, слухайте, давайте ви тут і залишайтеся. Тобто я зрозуміла, що нам потрібно приміщення, де ми будемо всі збиратися. Він каже, давайте тут організовувати. І все отак от почало рухатися, хто перевозив стільці, столи, і просто вже під вечір, просто було більше там сотні людей, а на наступний день вже їх було тисяча. І так от почали ми працювати. А чи зменшився штат на сьогодні, чи, можливо, збільшився в рази? Ні, звичайно, він зменшився. Хтось пішов просто в резерв наш волонтерський, і по потребах він долучається. Основні люди – це понад 200 осіб, які постійно працюють в штабі. У нас є дві локації – це будинок профспілок, де речі видаються, і наш основний на Січеславській набережній, де знаходяться всі інші відділи. Тобто робота вже вона злагоджена. Немає потреби в такої кількості волонтерів? Потреби вже немає. Вже все відсортовано, склади всі сформовані. Є адміністративна частина, яка за всім слідкує. Є всі координатори по складах. Всі ведуть свої обов'язки, знають. І справляємося нормально. Окрім переселенців, кому допомагаєте? Зараз ми на 50/50, це військові частини, звичайно, залишились. Починаємо свою основну діяльність – це сім'ї загиблих. Розвиваємо проєкти по психологічній підтримці. Зараз будемо співпрацювати з Міністерством соціальної політики по навчанню соціальних працівників, психологічній грамотності, як спілкуватися з категорією сімей загиблих. Ми написали методичні рекомендації, вони високо оцінили їх, і запросили нас приєднатися до цього. Ми будемо організовувати зараз табори для вдів та дітей, щоб якось їх розвантажувати, вивозити. Це буде на території України поки що. Залишилися в нас також тварини, залишилось в нас частково вже не відділ евакуації, він вже не евакуює, але він завозить до зони, куди можна ще доїхати, є продуктові набори. І, в принципі, є велика в нас робота по медицині. Окрім забезпечення військових частин медицини, ми працюємо дуже зараз плідно з лікарнями по всій Україні. Чи немає втоми, чи немає вигоряння? Є дуже. Дуже. Зараз вона вже, завтра буде рік, її ми бачимо по собі, наскільки ми були, в принципі, сильні, і ніколи не втомлювалися, то цей рік показав, що ми всі вже на такому, знаєте, на тонкій грані саме вигорання. І робота робиться, але вже мізки відмовляються сприймати все, що відбувається, і ми розуміємо, що вже життя, яке було раніше, взагалі всі звички навіть змінилися за цей рік. І це важко. Важко, і психологи працюють наповну зараз. І навіть психологам потрібні психологи ще, у них є свої психологи. А з волонтерами так само психологи працюють? Так, ми розробили програми, гранти пишемо для того, щоб психологи працювали з волонтерами, в принципі, зі всіма свідками війни,
ми розуміємо, що абсолютно там кожна людина зараз, да, свідок війни, і потрібно працювати. І навіть я вже так розумію, що сам собі вже не психолог, і потрібно когось зі сторони хоча б хоч якось зрозуміти, що робити, як себе розвантажити, щоб було легше. А що у вашій роботі є найскладніше? Можливо, людські історії, якісь ситуації? Ви знаєте, ні. От історії сприймаються, особливо після 118-го будинку, да, коли була ця трагедія. 5 днів ми знаходилися там, всередині, спілкувалися з усіма постраждалими. І от на моменті, коли ми там закінчили цю роботу, нам було дуже важко. От прямо в неділю всі ходили дуже в важкому стані. Але ми навчилися не пропускати дуже так, да, в себе ці проблеми, тому що ми розуміємо, що нам потрібно постійно працювати ефективно. Найважче – це знайти донорів і спонсорів, які постійно нас підтримували. Тому що той об'єм роботи, який ми робимо, він ну, просто надзвичайно об'ємний. Ми зараз готуємо, да, звітний період вже настає. Через тиждень ми будемо звітувати перед податковою. І ми бачимо ці об'єми. Це за рік ну, просто колосальна робота. І для того, щоб ми невпинно старалися і виконували всі завдання і всі виклики, які на нас покладені на сьогоднішній день, нам саме найважче зробити так, щоб в нас було постійне фінансування всієї нашої діяльності. А, до речі, міжнародні благодійники так само активно допомагають? Чи стає їх більше? На початку були активні дуже. Вони на сьогоднішній день активні. В нас є вже 4 донори, які постійно з нами співпрацюють. І це дуже велика така робота була зроблена для того, щоб вони нам довіряли і розуміли, що ми робимо, як ми робимо. Ми звітуємо за цю роботу саме донорам. Але хотілося б, звичайно, щоб було їх більше. У нас є заплановані відрядження, буду там казати, за кордон, щоб спілкуватися з людьми, показувати свою роботу. Ми готуємося, тому що підтримка саме за кордону нам зараз важлива, тому що ну, в Україні ми розуміємо, що ситуація така, що ми і не можемо наполягати на те, щоб нам українці, да, якісь там заводи, фірми великі допомагали в повному об'ємі, тому що їм потрібна допомога в першу чергу також, щоб залишатися, робити, працювати і не скорочувати штат працівників. Тому що це наші люди, вони мають тут залишатися, не їхати за кордон. Тому на міжнародну спільноту в нас зараз надія велика. Які країни найбільш активні от, в допомозі? Америка. На 90% це Америка. А в Європі? На початку Європа дуже добре приєдналася, і Польща, і Чехія, і Франція у нас були прям фурами, нам гнали допомогу. На сьогоднішній день ні. На сьогоднішній день і навіть є контакти, але вони вже не активні, вони вже не будуть збирати так, як вони збирали. Вже багато дуже волонтерських хабів там і в той же Іспанії, Італії позакривалися. І працює зараз, от на 90% ми працюємо з Америкою. Дякую, Юлію, дуже. Дякую. Вам сил. Дякую. Вітаю, 11 канал Зорміного. Вмикайте в ефір. Так, зараз виглядає прилегла до місця польоту територія. 4 години після ракетного удару на місці польоту працюють сотні рятувальників. У жовтні російська ракета поцілила по одній з дніпровських автозаправок. Тоді загинули 2 дніпрян. Одна з жертв – 25-річна вагітна жінка. І ще 4 людей дістали тяжких поранень. І зараз наш кореспондент Владислав Авдієнко знаходиться на місці цієї трагедії. Владе, тобі слово. Вітаю, Олена. Зараз ми знаходимося на одному з об'єктів цивільної інфраструктури Дніпра, який знищили росіяни. Це АЗС. І з цим терактом пов'язана одна жахлива історія – загибель вагітної жінки. Її звали Інна Оданець. Їй було 25 років, працювала в дитячому розважальному центрі. Сама була при надії на 8-му місяці. Буквально за тиждень до трагедії вона вийшла заміж. Уявіть, звичайний вечір вівторка, і Інна зі своїм чоловіком заїхали сюди пити кави та подихати свіжим повітрям. Вони вже залишали АЗС, пропускали зустрічні машини, тут дуже жвавий рух. Але не встигли, на жаль, російська ракета впала на заправку. Це була Х-59. Чоловік Інни, Максим, намагався врятувати дружину. Він був в притямі і витягти з пасажирського крісла, але, на жаль, все було марно. Пізніше його забрали до лікарні із осколковими ураженнями внутрішніх органів. Також на цьому місці загинув оператор автомийки. А загалом, внаслідок цього теракту,
постраждало четверо людей. Їх рятувальники діставали із палаючого комплексу. Це автомийка, шиномонтаж та власне заправка. Усього тут горіли 300 квадратних метрів. Можете уявити масштаби цієї пожежі. І дуже страшно подумати навіть, що б сталося, якби російська ракета впала за декілька годин раніше. Теракт стався ввечері. О 21:30, а в годину пік тут було б набагато більше людей, і жертв, мабуть, могло теж бути більше. Олено, передаю тобі слово. Дякую, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про трагедію, що сталася внаслідок прильоту рашистської ракети. Дякую ще раз нашому Владові. А марафон триває, я знову передаю слово виїзній студії. Там працює Марко Ручка. Марко. І зараз поговоримо про сакральну дату для рашистів 24 лютого. Що завтра чекати від ворожої армії вбивць, яка ситуація на фронті та врешті яким може бути сценарій завершення війни? В ексклюзивному інтерв'ю 11 каналу прокоментував військовий аналітик Петро Черник. Дивимось. Вітаю, 11 канал терміново вмикається в ефір. Так, зараз виглядає прилегла до місця прильоту територія. 4 години після ракетного удару на місці прильоту працюють сотні рятувальників. Ми знаємо, що росіяни готують масований обстріл на 24 лютого. Скажіть, будь ласка, і також ми чули з різними даними аналітиків стосовно того, що вони змінили тактику запуску ракет. Вони там їх пускають натрічками і роблять це вже вночі. Чи можемо ми казати, що в них змінились цілі? Насправді нічого нового вони нам запропонувати не можуть ні в який спосіб. Підкреслю, дійсно, певний ракетний потенціал у Російської Федерації таки зберігається. На початок цієї війни різних неядерних класів ракет із завданням ураження від 5000 кілометрів до 120 кілометрів обчислялося у межах 7000 одиниць. Поза 6000 вони застосували. І, на превеликий жаль, таку дошкульну для нас ракету, як Х-101 і 3М14 калібр, поставили на конвеєр. До 40, в межах 40 ракет на місяць вони можуть застосовувати і застосовувати. Чи противник ставиться до ударів, на мій погляд, так. Однак я не маю упевненості, що цей зал може складати більше, ніж 120, максимум 140 ракет. Якщо у перший день війни вони застосували 160 ракет і не переламали хід цієї війни, і ще раз підкреслю, останні залпи також стратегічно нічого не змінили, є певна шкода, але Україна витримує. Як на мене, це тільки акт символізму і пропаганди, тому що підтримувати в себе побєдобєсія їм в обов'язковому порядку потрібно. Стосовно ситуації на фронті, вже повідомляли, що за тиждень до річниці вторгнення окупанти вже почали наступ на 5 напрямках. Чи вдається їм просуватись, чи є нам чим відбиватись? Ну, нам не просто є чим відбиватися, ми показуємо чудеса тактичної майстерності і найголовніше мужності. Особливо цікава точка, котра називається Бахмутський напрямок, а якщо коректніше висловлюватися, то Сіверсько-Бахмутська дуга. Так от противник там здійснює тиск. Починаючи із травня місяця, і за цей час вони просунулися максимум на 25-30 кілометрів. Ну це трохи ніж глибина механізованої бригади. Якщо виходити з філософії, що вони вважають себе другою армією світу, а на початок цієї війни ми були 22-га армія, а зараз 15-та, то їхні результати більш ніж скромні. Разом з тим недооцінювати противника не можна. Колосальні піхотні вали вони почали застосовувати за класичною жуківською схемою. І, направду, до 24 лютого їм дуже і дуже було би в пропагандистській частині вигідно нарешті взяти нашу фортецю Бахмут. Як буде у реальності, час покаже. Також екс-командувач військ США в Європі генерал Годжа сказав, що цілком можливо, принаймні те, що Крим можна деокупувати до кінця цього року або влітку. Чи перше питання, чи можливо це? А друге, він сказав, що аби деокупувати півострів, нам потрібна далекобійна зброя. Не маю ні не меншого сумніву, що рано чи пізно хороша авіація до нас надійде. Я був, є і буду залишатися палким прихильником саме американських машин F-16, а ще краще F-15. Чому? Тому що це зв'язок з виробником. Машина відвоювала якусь частину у повітрі, приземлилася, вона потребує комплексного обслуговування. Вузли, механізми, запчасти
частини і так далі. А це виробництво, а немає потужнішого гравця на американському континенті, аніж їхній воєнно-промисловий комплекс. Це якраз ті ниточки, котрі покликані нас інтегрувати у великий цивілізаційний євроатлантичний простір. Дійсно, деокупувати Крим може бути легше, аніж, скажімо, вийти на лінію 24 лютого по Донеччині. Бо якщо виходити на цю лінію, там все забетоновано, там створена така собі своєрідна російська лінія Зігфрінда, і розбивати її потрібно надважкими бомбами. Крим же має свою логіку, як на мій погляд, ще раз, це мій погляд, деокупацію. І з допомогою далекобійних ракет ми робимо підводним їхній кримський міст. Це абсолютно можливо, а десь у межах 40, 46, 50, чим більше, тим краще, машин F-16, котрі мають на борту ракети класу повітря-повітря AIM, Амрам із дальністю завдання ураження до 180 кілометрів, ми можемо повністю заблокувати усю логістику. Воює не машина, не танк, воює людина. І банально їхній особовий склад через якийсь час задихається від відсутності їжі, медикаментів, продовольства, палива, боєприпасів і тому подібне. І можуть бути доведені до такого виснаження, що просто Крим буде зданий як такий. Але ще раз підкреслю, це виключно аналітична оцінка. Як воно буде у реальності, вгадати практично неможливо. І останнє питання, не можемо його не задати. Всіх українців хвилює ось ця перспектива довготривалої війни. Розумію, і так само українці-реалісти, вони розуміють, що війна не закінчиться дуже швидко і не закінчиться, можливо, навіть в цьому році. Які можна давати прогнози взагалі на розвиток війни в Україні? Ну, я скажу дещо по-філософськи. Як казав великий грецький мислитель Платон, війна закінчується тільки для мертвих. Найгірше, що зробили росіяни у цій війні, вони зруйнували ялтинську систему міжнародних відносин. Четверта за ліком система взагалі у людських стосунках. Три попередні – Вестфальська, Віденська і Версальська – постали за результатами великих воєн. Постає логічне запитання, а чи може п'ята міжнародна система постати в інший спосіб, окрім каскаду воєн середніх чи малих, чи однієї великої? Не може. Нам не треба думати, буде чи не буде війна. На превеликий жаль, найближчі кілька десятиліть людство буде розв'язувати купу проблем, які наплодилися на планеті Земля, виключно із допомогою фізичної, грубої, тобто збройної сили. Нам треба учитися жити у цьому нескінченному мілітарному квесті. І приведу свій улюблений приклад – держава Ізраїль. Успішна, процвітаюча, економічно консолідована, невелика нація в межах 10 мільйонів на 20 тисяч квадратних кілометрів, з яких половина пустеля Негев в оточенні великих конкурентів, воює з першого дня своєї незалежності. І нічого не заважає їм будувати процвітаючу державу. Український Цахал – це наша майбутня версія укладу держави як такої. Сівік пакен, парабелум. Хочемо миру, готуємося до війни. Інших сценаріїв немає і не буде. Дякуємо вам, що приділили нам час. Дякую, що з нами поспілкувалися. Вітаю, 11 канал, терміново вмикається в ефір. Так, зараз виглядає прилегла до місця прильоту територія. 4 години після ракетного удару на місці прильоту працюють сотні рятувальників. Війна показала незламність нашого характеру. Українці згуртувались та мобілізувались. Великий бізнес, такий як Інтерпайп, не лише продовжує працювати у надскладних економічних умовах, а й системно підтримує військових, допомагає медикам, реалізує гуманітарні проєкти. Зокрема, компанія системно підтримує майже 900 працівників, які долучилися до лав Збройних сил України, тероборони та Нацгвардії. На сьогодні у лавах ЗСУ, ТРО і Нацгвардії понад 880 співробітників «Інтерпайп». З першого дня війни «Інтерпайп» системно підтримує військових і медиків, реалізовує масштабні гуманітарні проєкти. Зокрема, для допомоги мобілізованим співробітникам компанії створений спеціальний штаб. Його головні завдання – забезпечити регулярний зв'язок з бійцями та оперативно надати кожному адресну допомогу. Доукомплектувати амуніцією, забезпечити технікою – надати медичну, юридичну та психологічну підтримку. Я прозвонюю щодня 20-25 людей. Це здебільшого, ну, в першу чергу, це люди, які в гарячих точках. З кожним із них хочеться бути постійно на зв'язі, як мама. Ти покушав, ти каску надів, ти перчатки надів, ти не замерз, ти не простив.
Нелі і Сашко – двоє з семи координаторів штабу. У кожного від 70 до 180 мобілізованих. Вони тримають контакт з кожним своїм бійцем з моменту мобілізації. Розуміють, кому не вистачає бронежилету, каски, тактичного одягу, спальника, шкарпеток або генератору, старлінку чи автівки. Кому потрібні ліки, а кому – 4 шоколадки та слова підтримки. Зібрану інформацію координатори передають колегам. Для мене це перша задача – виїхати утром, построїти свій план, написати список і літати на закупки. Катя відповідає за закупки штабу. Виконує нетипові запити – металошукачі, похідні пічки, шумові гранати. Разом із колегами, які закуповують рації, дрони, тепловізори та іншу техніку, військову форму, взуття, термобілизну та іншу військову амуніцію, формує для кожного бійця «Інтерпайп» індивідуальний набір в залежності від спеціальності, бойових завдань, побутових умов, поточного стану забезпечення частини. Наш склад дуже велика територія, в якому, мабуть, є все. Ліля – адміністраторка складу та логістка. Її зусиллями штаб може зібрати та відправити посилку впродовж 2-3 днів після розмови з бійцем. Завдяки співпраці із військовими та волонтерами за рік війни співробітники «Інтерпайп» отримали більше 6,5 тисяч посилок. Жоден менеджер штабу не вважає себе героєм. Неля, Сашко, Ліля, Катя та інші співробітники просто працюють та наближають перемогу. Разом з тисячами інших працівників «Інтерпайп», військових та цивільних. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, 11 канал. І ми продовжуємо наш марафон. У нас в студії піар-директорка «Інтерпайп» Людмила Новак, зусиллями якої в компанії відбудована системна адресна допомога мобілізованим працівникам. Маємо можливість задати декілька питань пані Людмилі. Вітаю вас. Вітаю. Людмило, перший день. Всі ми зараз згадуємо початок повномасштабного вторгнення. Які були відчуття і чи не було бажання покинути країну? Виїхати. Бажання покинути країну не було. Вже 24 лютого ми зібралися з менеджментом. Це був онлайн-режим тоді, тому що всі не розуміли, чи є безпечно приїжджати в офіс, зустрічатися. Тому це був онлайн. Ми були великий дзвін, всі зразу прийняли рішення, що потрібно людей убезпечити. Всіх відправили додому, законсервували заводу, все встановилося, але ми були певні, що люди вдома в безпеці. Це був перший день, і в перший же день ми почали думати про створення штабу, який має координувати всю нашу діяльність під час цих страшних подій для нашої країни і для компанії. Чи важко було організувати таку неспецифічну діяльність у промисловій компанії? Як швидко вдалося організувати цю роботу в штабі? Так, наша компанія, взагалі, ми призвичайлися, мабуть, до такого типу роботи. Чому? Тому що був 14-й рік, сам я також була в волонтерському штабі компанії, ми допомагали нашим хлопцям. Тоді було набагато менше людей, це було 200 людей, які були мобілізовані, які були на фронті на той момент. І ми шукали тепловізори, шукали рації, шукали шоломи, все те ж саме, здається. Але чим було важче у цей момент, тому що всі шукали те саме, тому що 14-й рік був менший масштаб, це було легше. Але ми розуміли, як це робити, які служби мають бути задіяні, як це організувати. Тому, коли все почалося, було рішення майже 24 лютого, створюємо штаб, входять в нього такі-такі служби і починаємо працювати. Так все відбулося. Скільки людей в штабі і це тільки піарники, чи долучаєте інші служби? Загалом, що наш штаб, він дублює структуру компанії. В ній є піарники, наша роль, вона дуже важлива, тому що ми маємо зв'язок з нашими хлопцями, які мобілізовані. Це вже понад біля 900 людей мобілізовані в компанії. Це люди, які закуповують те, що потрібно, закупівельники, які шукають форму, привозять нам тепловізори, шукають оптику. Це медики, тому що медики, вони супроводжують поранених хлопців, допомагають збирати аптечки. Це фінансісти, які допомагають робити оплати, платити за кордон, шукати ще що. І також дуже важливо, що ми заохочуємо до цієї участі також наші закордонні офіси. Прикладом, наш офіс США, він був першим, наверное, мабуть, компанією, яка закупила тактичну медицину за кордоном. І на той момент ми привезли 250 тисяч турникетів, 55 тисяч аптечок, яких не було в Україні. Тому що американські колеги, вони зразу знали контакти в США, вони їх узнали, зробили контракт, заплатили, і вже у березні ми привезли першу поставку. Це чому так вдається? Тому що велика структура, є багато функцій, багато офісів, і ми задіємо всі ресурси компанії на нашу перемогу. Так. Чим займається зараз штаб? Чи готуєтесь до весни, до літа вже?
Наш штаб постійно до чогось готується. Ми тільки видали зимню форму, видали берці, а зараз готуємося до весни. Хлопці зараз замовляють весняні куртки. Вони дуже у пригоді будуть не лише весною, а також літом, тому що бувають прохолодні ночі. Готуємо літню форму. Минулого року ми закуповували ще літню форму в Сполучених Штатах Америки через наш офіс США також. Але цього року ми бачимо, що багато виробників в Україні вже привезли матеріали, вже якість набагато краще стала. Тому готуємо, проводимо тендери, шукаємо, щоб наших хлопців забезпечити всім, що потрібно літом і навесні. Що мотивує вас йти далі, вас та менеджерів штабу? Мотивує перемога, тому що ми всі наближаємо нашу перемогу. Це ми говорили з дівчатами, що ти коли йдеш спати, ти думаєш, чи все я зробив, щоб приблизити перемогу. Якщо ти зробив все цього дня, все, цей день пройшов не зря, і ти зробив все можливе. Тому... А як боротися з втомою, адже всі ми люди і є вигоряння? Так, де... да, ви знаєте, у нас був такий період, це, мабуть, було мабуть, в травні, може, в квітні, коли ми бачимо, що багато хлопців, вони всі попали в армію, там дуже важка ситуація, багато обстрілів, перші загиблі в нас були, перші поранені, і ми психологічно стали не те, що здуватися, стало важко. Тобто дівчата стали плакати ночами, була велика нервозність, і ми звернулися до психологів. Нам допомагали професійні психологи, як нам відстроїти роботу, як нам правильно себе вести з хлопцями, як нам допомогти їм, але не нашкодити собі. І нам дійсно дуже допомогли психологи на тому етапі. І тоді ми вистроїли якийсь формат роботи, трошки перестроїли і стало легше. А як переживали от за допомогою психологів ці втрати? Перші часи так, тому що коли, як наприклад, ми знаємо про те, що хлопець загинув. Дуже багато хлопців в одному підрозділі. І виявляється, що один дзвонить, у нас є такий приклад, він каже, що я знаю, що мій колега, він загинув. Як ти знаєш? Я бачив, що в його око прилетіла міна. Я точно знаю, він з нашого заводу, він з іншого цеху, а я це бачив. І ми знаємо, що мама ще не знає, батько ще не знає, ніхто не знає, знаємо лише ми, його колеги. І більше ніхто. І це дійсно дуже важко. Ми ніколи перші не передаємо родичам цю інформацію, це військкомат робить, і вже потім ми включаємося. Але це дійсно дуже травматично переживати. І вже минуло скільки місяців війни, майже 12, але тим не менш, от, минулої неділі маємо 3 загиблих. Це все та ж сама втрата. Втрату, мені здається, ну ти не можеш по-іншому переживати. Ти будеш переживати будь-якому випадку. Чи підтримуєте сім'ї загиблих, чи допомагаєте пораненим? Тримаєте з ними зв'язок? Так, у нас також построєна система, в якій у нас є головний лікар нашої лікарні компанії «Інтерпайп». Як тільки ми виявляється, що хлопець поранений, або він має якесь захворювання, ну, де він проходить лікування у лікарні, вона з ним зв'язується, ми даємо допомогу ліками, допомагаємо перевестись в лікарні, які потрібні, допомагаємо купити там ортези, у нас були закупки, коляски, костилі, все, що потрібно. І ми віддамо цього нашого мобілізованого пораненого до його видужання і повернення військову частину. По загиблим також. Ми, компанія, виплачує 100 тисяч гривень одразу після новини про загиблі, щоб підтримати родину на якісь там перші витрати. І потім ми вимагаємо, якщо немає документів, якщо не відповідає військкомат, не відповідає, прикладом, якась військова частина, ми намагаємося знайти контакти, подзвонити, допомогти родині цей контакт отримати. Тобто юридичний супровід так само? Так, допомагаємо. Дякую вам, Людмило, в першу чергу за те, що ви робите для наших хлопців. Дякую. Ну, а наш марафон продовжується. Наш марафон триває. Гурт Crazy Lazy на чолі з Андрієм Підгайним в студії 11 каналу. Андрію, будь ласка, представь наступну пісню. Знаю, що ви її записали ще в 2014 році. Це так, але придумана вона була набагато раніше. Це завжди так буває з піснями. Є якась ідея, і вона бовтається там якийсь час. А потім в 2014 році почалася війна, і воно стало в нагоді. Тобто придумався текст, який ліг туди, як там і був. Будь ласка, слухаємо. Буде новий день,
як згине геть роса на сонці, як зайдуть промені віконце, бо знай, що буде новий день. Бог дав та розуміння, чому катів не тушить сором, несемо камені нагору. Бог дав та розуміння йме. Я знатиму, про що співатиму, згадаю, брати мій, про вільний шлях. Пам'ятатиму, за що страждатиму, чому в полон не братиму ворожий страх. Він нагадує нам про ті сумні краї, плине кача, боти сині, де хмари криють небо синє. Бо знай про ті сумні краї, він наказує нам ходити крізь вогень, ковтати дим, збирати попіл, бо знав дим, що буде потім. А нам ходити крізь вогень. Я знатиму, про що співатиму, згадаю, брати мій, про вільний шлях. Один рік болю. 11 канал терміново вмикається в ефір. 12 місяців страху, відчаю та незламності. Так зараз виглядає прилегла до місця прильоту територія. 365 днів надії та допомоги. Ми з вами зараз знаходимось на місці трагедії. Це житлові квартали. Марафон на 11 каналі до річниці початку повномасштабної війни. 4 години після ракетного удару на місці прильоту працюють сотні рятувальників. Ми згадаємо все, що пережили Україна та прифронт.
ремонтова Дніпропетровщина. Все геть зруйновано, і працівники зараз намагаються демонтувати стіни. Покажемо найгарячіше. Куди вона летить? Ля! Поговоримо з тими, хто нас боронить та рятує. І дощ, і сніг, багнюка по коліна. Вшануємо пам'ять героїв. Російський терор Дніпра розпочався тут. Найтрагічніший день в історії Дніпра. Російські терористи розбомбили цілий квартал. Дніпро – лютий рік. Далі про тих, хто щодня рятує наших бійців. Вони дістають кулі та уламки, зшивають величезні рани, щодня проводять унікальні операції та невтомно виривають з лап смерті кожного українського військового. За цей час Дніпро став справжнім медичним форпостом. Про надважливу місію «Медичний фронт» розкаже Софія Куценко. З 2014 року лікарня Мечникова у Дніпрі стала справжнім медичним форпостом України. Тут цілодобово рятують життя поранених військових з передової. З початку повномасштабної війни у медзаклад ушпиталили тисячі бійців з різними травмами. Навіть у найтяжчих випадках лікарі невпинно борються за життя кожного пацієнта. За рік титанічної праці було чимало унікальних випадків порятунку. Коли куля проходить через весь головний мозок, кажеться, шансів немає, вона вилітає з другої сторони голови. Наші нейрохірурги роблять все можливе. Щодня сюди привозять сотні українських захисників. Вже рік медичний колектив практично живе в стінах закладу. Навантаження, каже очільник лікарні, шалене. Важкі операції, деякі проходять по 12-13 годин під мікроскопами. Вистояти важко цей час, але наші лікарі вже звикли до цього. 96% всіх поранених вижили в лікарні Мечникова. Пліч-опліч з лікарнею Мечникова медичний фронт тримають і в обласному офтальмологічному центрі. За 9 років російської агресії проти України там зробили більше 1400 надскладних операцій військовослужбовцям. А за рік повномасштабної війни фахівці медзакладу провели понад 2500 оперативних втручань. Травми, з якими поступають бійці, кажуть лікарі, дуже важкі. Здебільшого це розривні та мінно-вибухові пошкодження. Часто з очей дістають інородні тіла. Оце інородне тіло, воно повністю було в порожненні ока, око збережене у хлопця, і він рахує пальці. Це хлопці з Азовсталі. Оці маленькі такі бетонні якби крихти, вони мають велику кінетичну енергію, вони просто розбивають око. Дуже операційно важко його виймати. Це бетон, він просто розкрошується, а ти повинен так це все видалити, щоб там не осталось нічого. Багато в офтальмологічному центрі і цивільних постраждалих. Зазвичай пацієнти поступають з тяжкими пораненнями склом. Приміром, тут лікували подружжя з Одеської області, яке постраждало від вибуху ракети. У чоловіка було поранення склом, обидва ока були розрізані навпіл. Ми збирали рогівку по клаптикам, заміна кришталиків. В обласній офтальмологічній наповну працює поліклініка. Бійці тут також проходять діагностику. Пан Петро вже 9 років боронить Україну. Сюди прийшов на обстеження. То потім нема коли. Ну і так ходимо далі до тих пор, поки не доходимося, що сліпий, не дай Бог, останемося. Пацієнтів, кажуть у лікарні, з початком війни побільшало. На допомогу українським лікарям прийшли волонтери та іноземні колеги. Спільними зусиллями офтальмологічний центр має необхідне оснащення. У нас сучасне обладнання, але все воно з-за кордону. І воно потребує безумовно всіх закордонних роздрібних матеріалів. Це віскоеластики, це ножі, це окремі, скажімо так, засоби, які потрібні для виконання тієї чи іншої маніпуляції. Війна не стала на заваді розвитку сучасної медицини. Нейрохірурги однієї з лікарень Дніпра провели першу в нашій країні операцію з усунення фантомних болей. Методику запозичили у американських колег. На фантомні болі страждає приблизно 60% людей, яким ампутували кінцівки. Він буває різного характеру. Можливо, буває, що воно стискається, можливо, простріли як током. Цей стан дуже впливає на якість життя цієї людини. Людина приймає знеболюючі, навіть доходить до наркотичних анальгетиків. Цей фантомний біль дуже шкодить з приводу використання протезів.
У лікарні вже готуються надавати допомогу нашим військовим. В черзі на операцію зараз боєць, який нещодавно втратив верхню кінцівку. Медики кажуть, в майбутньому, на жаль, таких хворих побільшає. Але вони готові безкоштовно оперувати усіх, хто до них звернеться. Бо завжди потрібно допомагати тим, хто нас захищає. Софія Куценко, Олег Одринський, 11 канал. І у нас в прямому ефірі керівник однієї з найбільших лікарень України. Вітаю вас. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Де застала вас ця новина? І що ви відчували? Бо мої відчуття були, що мені не вірилося, як і багатьом, мабуть, українцям, що це сталося. З вами що відбувалося? Доброго здоров'я всім українцям. Миру обов'язково, тому що останній рік ми по-справжньому працюємо, живемо на війні. Ми це відчуваємо. І вже в 5-й ранку, рівно майже рік назад, без одного дню, ми були на роботі і приймали перших поранених. Ситуація важка, коли багато людей поступають до лікарні з пробитими головами і з пробитими серцями, без кінцівок, в комі. І треба все це не тільки витримати, але й надати допомогу. І наші всі лікарі згуртувалися. Ми майже кілька місяців не виходили з лікарні, щоб всім, хто до нас доправлявся, могли одержати допомогу. А це і мешканці і Луганської, і Донецької, і Харківської, і Херсонської області. Всі ці люди і потягами, і автомобілями, деякі перекидними моментами доправлялись до лікарні, і ми їх оперували. За цей рік ми зробили 20 тисяч операцій. Це велика цифра, але головне, що ці 20 тисяч рятували життя і нашим героям, і рятували життя простим цивільним українцям. Ну, в такій ситуації, мабуть, не до особистих, да? Відчуттів, не до переживань, скажімо. Особисте так. Тільки стрес, стрес від ситуації, які ти бачиш кожного дня, їх десятки, а буває таке, що і сотні. Але весь колектив мужньо вистояв, і я знаю, що перемога буде за нами, що життя вернеться нормальне, людське життя буде на Україні. Це в рази збільшилось навантаження на ваш персонал? Десь, якщо порахувати, в 3,5 рази ми більше почали приймати, оперувати. І це не може не відчуватись, тому що люди, на жаль, не метал, але і метал не витримує деякі апарати, які повинні працювати декілька років, не витримували, тому що таке навантаження, яке йшло кожної ночі, кожного дня, не витримувала і апаратура. Історії українських воїнів, їх було безліч на вашій практиці, я впевнена. Що вам запам'яталося, які випадки? Бо коли я робила один з сюжетів, то мені запам'яталося в реанімації, от коли чоловік був повністю забинтований і в нього не було майже обличчя. Я не знаю, пам'ятаєте ви такого? Я пам'ятаю цю людину, яка обгорівша була дуже. На жаль, нема зору, очі виговорили. Він вижив, ви його врятували. Але він вижив. Я знаю, що зараз він проходить реабілітацію, в нього появилась жіночка. І я дуже радий, що ці люди, які втратили майже все, здоров'я, вони починають відновлятися і не тільки ходити десь, а ще пишуть нам листи із побажанням, щоб ми більше вилікували героїв. Це, ну, дуже душевно. Які слова підбираєте для наших героїв, як їх підтримуєте і як підтримуєте свій персонал, який 24/7 без сну і втоми рятує наших хлопців? Знаєте, головне, щоб була впевненість в те, що ти робиш кожного дня. І коли наші хлопці приходять зранку і кажуть, я там провів 5-8 операцій за останню добу,
Я одне кажу, що ми обов'язково знайдемо час і знайдемо момент, і ці всі героїчні поступки обов'язково особисто будемо відмічати після війни. І всі мене розуміють, і всі підтримують цьому, тому що ці надскладні операції, які сьогодні робляться у нас, на жаль, на сході України більше ніде проводити не можуть. Я сьогодні хочу сказати тільки слова вдячності всім людям, які допомагають пораненим героям. За ініціативи, які сьогодні звучать і від керівників області, і від керівника обласної ради, і прагнення допомогти простому хлопцю, простому переміщеному, який сьогодні в Дніпрі. І це дає змогу нам всім рахуватися з тим, що ми справжні українці, і ми будемо надавати допомогу. І ці 7 тонн перелитої крові в лікарні Мечникова – це більша частина тої крові, яку здали дніпровці. Вони поділились не тільки біологічною речовиною, в першу чергу своєю душою. Вони віддали тим, хто їх втратив або на полі бою, або попавши під якийсь дуже важкий обстріл або під ракетний обстріл. Я горжусь і пишаюсь тим колективом, яким я сьогодні керую, за те, що вони вистояли. Я знаю точно, що Україна переможе і все буде у нас добре. Лікарні допомагають і волонтери, і великий бізнес, який допоміг придбати обладнання необхідне на початку. Кого в цей день хочеться, кому хочеться віддячити? Та в першу чергу хочу сказати, сказати велике дякую волонтерам, які в нас круглодобово, мабуть, 14-го року. Вони роблять це можливе. Меценатам обов'язково хочу сказати, в них більше ресурсу, це і компанія тебе. А особисто мені сподобалось те, що Віктор Михайлович Пінчук відвідав реанімаційні відділення, потис руку кожному бійцю, побажав виздоровлення. І це дуже дорого стоїть. Я вважаю, що такі приклади повинні бути в нас. Це по-людському. Дякую вам, дякую за вашу працю і що знайшли час для нас. Ну, а ми продовжуємо і далі надихаючі новини. Від початку повномасштабного вторгнення в Україні народилося понад 48 тисяч немовлят. Наша область посіла друге місце після Львівської, тож життя переборює смерть. Пропоную подивитися наш сюжет. Цей день вона запам'ятає на все життя. Марія Карачун вранці 24 лютого прокинулась у Дніпрі від вибухів. Жінка була на 9-му місяці вагітності. Я стою, думаю, я сьогодні рожу. Вот, я дзвоню акушеру-гінекологу, в це время муж смотрит в окно, говорить, там таке твориться. Я говорю, що твориться? Ще какой-то був взрыв. Говорить, всі машини уїжджають, сигналять, паніка, і чому-то невозможно нікому дозвонитися. Марії вдалося опанувати паніку, зв'язатись з лікарем та потрапити до перинатального центру. Після складних пологів в неї народився чудовий хлопчик Святослав. Але далі було ще важче. На другий день родів ми спускались з бомбоубіжища. Ми сиділи на пакетах, було дуже багато людей, мамочки, дітки кричали. Я сиділа на полу, в пальто. На день виписки я думала, мечтала, думаю, буду стояти на ступеньках з шариками. Новонароджений Святослав поводив себе чемно. У критичні моменти спав. Подруги з дітьми їхали з міста. Марія вирішила залишитись. Пригадує, як з родиною слідкували за ситуацією і робили позначки на мапі. Ми знали дуже багато городів, маленьких, о яких ми раніше навіть не задумувались. Народження сина надало особливих сил не тільки їй. Близькі та знайомі дякували Марії за таку життєстверджуючу новину. Як одне перекривало друге, як добро і зло. Просто говорят, спасибо тебе за этот день. Я помню, вот мне тоже писали, обратну связь давали. Спасибо тебе, что ты родила сына. У день початку повномасштабної війни в Дніпрі народилося 21 немовля. 12 хлопчиків і 9 дівчаток. Пізніше, вперше за 25 років, в одному з пологових будинків народилася трійня хлопчиків. Їх назвали символічно – Мирон, Тимур і Дамир. Батьки хотіли, щоб в кожному імені була частинка слова «мир».
Всім щастя. Народжували наші незламні жінки і в день повного блекауту. Лікарям в операційній під час пологів довелося навіть підсвічувати ліхтарями. Медики цей темний для Дніпра день, мабуть, теж ніколи не забудуть. Все відбулося за лічені секунди. В якийсь момент застраждала дитинка. І дитинка застраждала так, що її потрібно було негайно винімати. Тут обривається зв'язок, вимикається світло, виключаються всі наші гаджети, комп'ютери, відсутність води і повний армагеддон. Медперсонал діяв як годинниковий механізм. Одразу підключили генератор і розетки екстреного живлення. Дістали запаси води. В операційній, де знаходилась породілля, запрацювали акумуляторні лампи та потужні ліхтарі. Повний інформаційний вакуум, тобто ми нічого не знаємо. Впродовж 5 хвилин все, трохи всі вже заспокоїлись і виконували свою звичайну роботу. Навіть якщо в нас були край важкі пацієнти, ми б їх не втратили. У мами Оксани і маленького Назарчика в той день все склалося добре. Батьки малюків переконані, діти, що народились під час ракетних ударів та повної темряви, обов'язково будуть нести радість, силу та світло. Олена Городицька, Стас Сторожук, 11 канал. В гостях у марафону командир штурмового взводу батальйону «Айдар» сержант Григорій Пивоваров. Вітаю вас, пане Доброго Григорій. Доброго дня. «Айдар» був сформований ще у 2014 році. Чому ви прийшли саме у цей підрозділ? По-перше, я вибачусь, що я буду розмовляти російською, так як я сам родом із України, і мій український дуже поганий, тому буде більш якісно, я відвечу на російському. Але українську ви розумієте? Українську я розумію дуже файно. «Айдар» був сформований, це батальйон територіальної оборони ВЧ-06-24. Попав я в «Айдар» тоді вместе з побратимом, якому були знайомі на Майдані. Це був італьянець, командир «Золотої роти» батальйону «Айдар». На жаль, на 32-му блокпосту он загинув, коли врятували Вінницьку нацгвардію. А після його смерті пішла точка невозврату, і я продовжив служити. Угу. Ну, ви є громадянином Ізраїлю, так? Так. І у вас навіть позивний? Мій позивний – єврей. Как говорится, я никуда ничего не скрывал, и особливо я за это очень сильно тримался, потому что российская пропаганда рассказывала, что мы тут такие плохие, там фашисты и разное другое. Так вот, смотрите, я еврей, я служу в батальоне, который поливает грязью, но мы сами знаем, как осквернить идеальную структуру, полей на нее грязь. Ну, а чому зараз ви, тим не менш, в Україні допомагаєте нам боронити свою свободу, нашу свободу, але ж ви громадянин Ізраїлю? Во-первых, приехав в Украину, я приехал просто помочь ребятам на Майдане. Мой друг был медиком, и я это решил. Ну, прожив тут немного, я влюбился в эту страну, мне понравилось. А чтобы жить и доказать, что ты гид на этой стране, ты должен отдавать максимум себя. Плюс, когда твоя країна в огне, ты единственный шаг, что может сделать. А за що любите Україну? Що за все, я не знаю. Тут є своя магія, свої особливості, тут народ ідеальний, тут природа хороша, тут обстановка. І плюси, що Україна – це символ свободи. Якщо заглянути глибоко в історію, завжди український народ показував свободу, завжди показував ідеали чистоти. І тому я і тут. А ким захоплюєтесь в історії от України, якщо брати історію України, чиї у вас куміри? Кумиров дуже багато. Це можна починати з періоду козаків, як Іван Цвірко, Богдан Хмельницький, Багун. Визвольні змагання – це Атаман Зелений, це Нестор Махно, це Холодний Яр. Тобто ви знаєте історію? Я дуже добре знаю історію. Якщо ми будемо про це говорити, нам одного ефіру не вистачить. Ви пройшли усі гарячі точки, багато. Де побували? Чи буває вам страшно і як переборюєте це відчуття? Ну, мы побывали, начали мы полномасштабную войну в Старогнатовке. Получается, еще первый день мы держали оборону. Это какая область? Это под Волновахой. Мы держали оборону, мы даже в обед звонили семьям, друзьям, подругам и говорили, мы дали им люлей, мы побеждаем. И получаем приказ, вас обошли фланга, выходите. Тогда наш командир вывел нас очень грамотно с окружения, какой-то божий щит нас защищал, потому что подбили нашу технику, нас накрыли градами, с нами еще были ребята с других подразделений. И как-то мы все вышли, вырвались на Анадоль, стояли с автоматами на танке, потом отошли в какое-то село. Оказалось, что мы остались один танк и 40 человек. И наш командир, тогда он был командиром взвода, сейчас он командир роты, позывной «Хук».
просто дал команду сесть на танк, и через вражеские позиции мы просто в наглую проехали, вывез. Нас уже ребята похоронили. Оттуда нас кинули под Мариуполь. Тогда наши ребята забаранили Воху или Жога, как его называют, командира Спарты. А оттуда опять и на Донеччину, и в итоге мы закрепились под Угледаром. Там два раза мы брали эту Павловку, держали очень жестко оборону, и под конец августа нас кинули на Кадему. С Кадеми оборона Бахмута, где і знаходиться наш підрозділ до сих пор. Які події цієї великої війни в вашій душі назавжди? От що залишиться з вами до останніх днів? Подій дуже багато. Більше всього мене те, що удивило, це наші молоді ребята. У нас були бої, що ми, ті, хто вже служимо довго і маємо опит, смотрели на них, ви боретесь як леви. Це просто було удовольствие. То, що останеться, це як наші командири грають з противником, як вони строять тактику, як ми використовуємо іменно те, що у українців в душі, тому що українець, він робочий чоловік, але коли приходить війна, нас нет равних. Використовують кожен маневр, кожен патент. Здесь подойти так, здесь отойти так, здесь обойти, здесь хитрости. І от це от останеться просто. Всегда останеться пам'ять побратимів, тих, які вже не з нами, і некоторые положили життя, і благодаря їхнім смертям ми змогли виконати задачу. Ребята живі. А так ми сподіваємося, що війна закінчиться завтра, і ми почнемо будувати нашу вільну країну і жити далі. Я бачу, у вас багато нагород на вашому одязі воєнному. А це що за нагороди? Це зараз ви вже отримували? Зараз це орден за мужність. А так, виходить, учасник АТО, учасник війни. Це орден 2-ї роти, знак батальйона Айдара, що ще в 14-му. Хрест нескорених і защитник вітчизни, і медаль ОС від Кравченко. А для вас найдорожчий який? Для мене найдорожчий це був от цей значок. Оцей маленький, так? Так, оцей маленький, тому що в 15-му році я не був в Айдарі, я був 93-й в правому секторі. І коли мені кажуть, заїдь в Київ, тебе кое-что чекає. Я бачу маленьку книжечку, підпис від першого комбата. Потому что я не считал, что я там супергерой, как бы в 14-м я не так сильно, как многие себя проявлял, но я так понял, что командование решило по-другому, и для меня это было очень приятно. А что такое братство Айдару? Это то же самое, как казачье братство. Ну, мы не называем себя казаками, мы не кидаем там великие слова, мы не строим там большие, мы просто помогаем друг другу, поддерживаем. Мы всегда беспокоимся о наших ребятах, которые были уже не служат, ребята, которые ранены. Стараемся, чтобы боец ни в чем не нуждался. Благодаря нашим командирам, нашим побратимам, мы постоянно заботимся о ребят. Даже если парень в госпитале или туда-сюда, тебе что-то нужно, стараемся перевести его в лучший госпиталь, стараемся делать ему больше поможет. Это тоже волонтерка. Ребята попадают, чтобы они не сталкивались с бюрократией. И вообще, дбать друг о друге, потому что кто, если не мы? Дякую вам, пане Григорію. Нагадаю, що в гостях сил вам і нашої підтримки завжди розраховуйте на неї. В гостях марафону командир штурмового взводу батальйону «Айдар» сержант Григорій Пивоваров був. Ну, а ми продовжуємо наш марафон. Вітаю, 11-й канал терміново вмикається в ефір. Так, зараз виглядає прилета до місця польоту території. 4 години після ракетного удару на місці польоту працюють судні Пес Крим, що плаче на руїнах власного будинку. Це трагічне фото вразило увесь світ. В ніч на 29 вересня росіяни атакували один з приватних секторів Дніпра. Тоді загинула ціла родина з двома дітьми. Єдиний, хто вижив після вибуху – старенький пес Крим. Це був один з найтрагічніших ударів по місту. Наш кореспондент Владислав Авдієнко вже готовий нагадати цю історію. Владе. Дякую, Олено. Це перше місце прильоту, на якому я за півгодини не міг оговтатися і почати нормально працювати. Було дуже складно повірити, що на цьому місці колись стояв будинок. Тоді ми вперше дізналися, що таке російсько-радянська ракета Х-22. У ній тонна вибухівка. При цьому ракета стара і неточна. Вона призначена для знищення авіаносців і запустити її у житловий квартал Дніпра. Це справжній військовий злочин.
Саме ця ракета вбила тут четверо людей. Це бабуся, мати, 9-річна дівчинка та 8-річний хлопчик. Саме хлопчика найдовше декілька годин шукали рятувальники серед уламків розбомбленого будинку, який розлетівся, буквально розлетівся по всій окрузі. Це страшні подробиці, але люди знаходили себе на дахах будинків, меблі та батареї з цього будинку, розбомбленого росіянами. Весь світ вразила історія собаки Крима. Цей рудий пес, перше, що побачили рятувальники, коли приїхали на місце прильоту, він сидів на лавках у будинку, де загинула його родина, і не міг поворухнутися. Із контузією та проблемами з серцем Крима передали зоозахисникам. Близько 40 днів він боровся за своє життя, але, на жаль, він не витримав пережитого горя. Інтернетом розлетілися сотні артів із собакою, який сидить на лавках, а поряд його загибла сім'я. Також додам, що внаслідок цього ракетного удару постраждали семеро місцевих. Пошкоджені 60 будинків, повністю знищені 4 будинки на цій вулиці. Багато з будинків досі стоять, не відремонтовані, накриті будівельною плівкою. Люди чекають весни, аби розпочати ремонти. Олено, передаю тобі слово. Дякую, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко з трагічною історією родини пса Крима. Дякую, Владе. Марафон триває, не перемикайте. Канал терміново вмикається в ефір. Так, зараз виглядає прилегла до місця прильоту територія. 4 години після ракетного удару на місці прильоту працюють сотні рятувальників. Відсутність зв'язку, води та електроенергії. Вперше українці поринули у темряву 23 листопада. Тоді ж і почули новий для себе термін – блекаут. В кожній оселі з'явились ліхтарики, свічки, павербанки, а у бізнесах – генератори. Енергетики стали ще одними героями цієї війни. Про тих, хто лагодить розбомблені електромережі під обстрілами та долає енергокризу. Сюжет Марка Ручки. Ні, вулиці, відсутні світла у вікнах житлових будинків, немає зв'язку та знеструмлені водоканали. 23 листопада українці вперше почули термін «блекаут». Росіяни масово запустили ракети по об'єктах критичної інфраструктури. Майже вся країна поринула у темряву. Люди запасались їжею, купували павербанки, ліхтарики та свічки. Особливо великі черги утворювались за водою – і питною, і технічною. В більшості житломасивів Дніпра найбільші проблеми були саме з водопостачанням. Ні світла, ні води, очень нічого. У холодильнику все пропало. Заряджали ж гаджети, працювали та навчалися в супермаркетах, кав'ярнях та просто на заправках будь-де, де працював генератор. А на цьому відео вчителька з математики через відсутність електрики проводить онлайн-урок просто біля магазину. Саме там зловив інтернет. Але за програмою вона є. Тому, будь ласка, сфотографуйте, будь ласка, скрін зробіть і скрійте свій руку. Масово по всій країні відкривали пункти незламності. На базі навчальних закладів, метро, районних адміністрацій, в яких можна заряджати техніку та під'єднатися до Wi-Fi. Ця можливість була і залишається для українців найзатребуванішою. Ну, щоб можна було зарядити телефони, бо зараз завжди виключають електроенергію. На сайті МВС з'явилась інформація, що один такий пункт обійшовся державі у мінімум 17 тисяч євро. Це неабияк здивувало українців, адже комплектація цих пунктів незламності подекуди не відповідає таким сумам. Аби стабілізувати енергосистему, по всій країні почали вимикати електроенергію за графіками. Споживачів розбили на три групи. Всі адреси вказали на сайті ДТЕК. Графіки діють за умов планових відключень. Разом з графіками з'явилися і перші невдоволення серед українців. Мовляв, чому це в якомусь будинку світло ніколи не вимикають? Подібні скарги заполонили кол-центри ДТЕКу. Пояснення було просте. Вони живляться з тієї ж мережі, що й об'єкти критичної інфраструктури. Ми намагаємося відокремлювати ці об'єкти від будинків. Ну, у нас не все це виходить, тому що дуже складно, дуже не під ці процеси побудована мережа.
Взагалі ж для працівників ДТЕК блекаути виявились неабияким випробуванням. Але всі впорались, каже гендиректор ДТЕК Дніпровської електромережі. Я вважаю, що вони дуже добре впораються зі своєю роботою. І я дуже вдячний їм за те, що вони працюють на тому високому рівні і відновлюють мережу, відновлюють аварії так швидко, наскільки це можливо. Електрики працюють над усуненням аварійних ситуацій не тільки в тилу, а ще й відновлюють лінії в зоні бойових дій та на деокупованих територіях. Так, провідний інженер Дмитро разом з колегами ремонтували лінії електропередач, коли ЗСУ звільнили частину Херсонщини. Це зовсім інші умови. І дощ, і сніг, багнюка по коліна. І міни. Так, міни. Ну, перед цим проходили ДСНС та ЗСУ сапери і все розміновували, але факт ризику був. На Херсонщині дніпровські електрики допомогли відновити приблизно 100 кілометрів ліній електропередач. Та приїжджали на допомогу в Донецьку, Київську та Харківську області. Дуже багато роботи було. Лінії були пошкоджені снарядами, розривами. Швидко відновлювати такі важкі пошкодження, ну, треба мати великий професіоналізм. І хлопці проявили себе з найкращої сторони. Загалом в компанії кажуть, через повномасштабне вторгнення зупинились усі модернізаційні проєкти. Обладнання не замінюється. Несправності регулярні. Та енергетики запевняють, працюватимуть на своєму фронті заради перемоги та робитимуть усе можливе, аби в домівках українців було світло. До тотальних блекаутів готові і в міськраді. Там кажуть, інфраструктурні об'єкти облаштували на ці випадки. Котельні, насосні станції, лікарні забезпечили генераторами. На сьогоднішній день у нас практично на всіх об'єктах критичної інфраструктури встановлений генератор. Чекаємо ще одну партію генераторів, яку, я думаю, ми зможемо перекрити повну потребність нашого міста. А решта, кажуть, в мерії все ж залежить від роботи енергетиків та, звісно, від воєнної ситуації в країні та місті. Марко Ручка, Станіслав Сторожук, 11 канал. Як блекаут вплинув на рівень злочинності на вулицях Дніпра? Напередодні в нашій програмі «Васильєвський острів» ми поговорили з Володимиром Богоносом, заступником начальника поліції Дніпропетровщини. Пропоную переглянути. В умовах блекауту поліція збільшувала кількість нарядів два рази, як піші, так і автопатрулі. Безпосередньо в кожному поліцейському підрозділі було відкрито так звані пункти незламності. Тобто кожен громадянин, який потребував такої допомоги, міг зайти в райвідділ і отримати можливість зателефонувати, тому що там був Wi-Fi через Starlink, отримати можливість зарядити свої гаджети, оскільки у нас працював генератор, а також там чай, кава, печення обов'язково було, мінімальний набір, і так само і для мам, і для жінок. Гігієнічні засоби були фактично в кожному відділі поліції. Крім відділів поліції, яких є 47, плюс окремі міжрегіональні територіальні підрозділи, які також надавали послуги щодо так званих пунктів незламності, ми формували разом з ДСНС ще 5 пунктів незламності. Це такі так звані величезні палатки, де було достатньо місць для того, щоб і переночувати, і загрітися. І також всі вище перелічені послуги, які можна було отримати в пункту незламності, в тих палатках також громадянам надавалися. Відповідно, вони і охоронялися, ті палатки. Тобто люди були там і в теплі, і в безпеці, і зі зв'язком. Кількість злочинів в період блокауту також була невелика, оскільки фактично майже весь особовий склад, фактично по годинному режимі, ніс службу на території міст, селищ нашої області. Війна вплинула неабияк і на економіку. Наша Софія Куценко пригадала рік минулий, як війна вплинула на дефіцит продуктів харчування та пального. Дивимось. Травень 22-го на АЗС Дніпра кілометрові черги. Водії відчайдушно намагаються заправити свої авто, вистежують на дорогах бензовози. Інформацію про наявність пального шукають в телеграм-чатах та моніторять онлайн-мапи АЗС. Тоді заправити бак можна було всього до 20 літрів, а вартість палива сягала подекуди 70 гривень. Я мало їздю,
мало їздю, случай от случая, то виїхати куди-то. На пенсію сильно не роз'їздися. Навесні росіяни розбомбили в Україні до 80% великих нафтосховищ. Через це виник дефіцит. Але наша країна змогла швидко налагодити експорт із Європи. За два місяці ми побудували повністю новий ринок. Якщо до війни це була у нас Росія, Білорусь, море і українське НПЗ, то наразі ми все маємо через західний кордон і бачимо, що навіть є певний профіцит продукції. Ситуація з пальним до літа стабілізувалась, але різко виросла ціна на сіль. Через постійні обстріли найпотужніший виробник, підприємство «Артемсіль», призупинило свою роботу. Росіяни розбомбили усі його цехи. Сіль почала швидко зникати з полиць українських супермаркетів, а на стихійних ринках за пачку просили більше 100 гривень. Згодом великі мережі налагодили імпорт з-за кордону, а згодом для покупців стала доступна і українська сіль із Дрогобицького комбінату. Будь-яка сіль – це натрій хлор. Тобто, в принципі, це такий самий мікроелемент, який в артемівській солі, такий самий мікроелемент в італійській чи іспанській солі. У тих ж самих виробників є дешеві позиції звичайної необробленої солі. У дефіциті була і гречка. 150 гривень на місцевих ринках просили за кілограм. У супермаркетах купити її було майже нереально. Протягом 5 років в Україні посіви ядриці скорочувалися. Гречка, кажуть аграрії, збиткова у вирощуванні, особливо під час війни. Аграрій, тих, хто вирощує, тих, хто ризикує життям, виходячи в поле сьогодні, насправді він отримає найменший прибуток. Торгові посередники, логістичні посередники, вони отримують більший прибуток, чим аграрії. Побила рекорди і вартість соняшникової олії. Влітку за літр просили цілих 70 гривень. Ой, не дай Бог, це мені не по карману. Була 50 до початку війни. Олія здорожчала на фоні безпрецедентного просідання ціни на соняшникове насіння. Експерти пояснили, на вартість масла вплинуло зростання видатків на транспортування та зберігання. Щороку в Україні виробляють до 7 мільйонів тонн олії, з них 92% йде на експорт. Коли у вас заблокований експорт, у вас є перенасичення внутрішнього ринку, і ви вимушені припиняти виробництво олії для того, щоб не залити власний ринок. Будь-яке збереження в елеваторах насіння або великих партій непроданої олії – це є дуже дорого. Та чи не найбільше за рік стрибнула вартість яєць? У жовтні ціна за десяток подекуди сягала близько 100 гривень. В антимонопольному комітеті навіть розпочали перевірку щодо змови виробників. У разі виявлення порушень законодавства про захист економічної конкуренції буде винесено відповідне рішення, притягнуто до відповідальності суб'єктів господарювання і винесено зобов'язання припинити порушення про захист економічної конкуренції. А вже у листопаді ціни впали, хоч і не суттєво. У торговельних мережах яйця вищої категорії і досі коштують до 70-75 гривень за десяток. Загалом за рік повномасштабної війни ціни на продукти харчування в середньому зросли на 33%, кажуть фахівці. У нинішньому році НБУ обіцяє зниження інфляції, але це не завжди означає зниження цін. Є співвідношення середніх доходів домогосподарств і середніх витрат домогосподарств. Або у нас підвищаться доходи і застабілізуються ціни, або у нас будуть спадати ціни, але при цьому можуть спадати і доходи. В цьому році все теж залежатиме від перебігу війни. Експерти впевнені, що навесні точно зростуть в ціні овочі та фрукти. Софія Куценко, Сергій Гончар, 11 канал. І знову на зв'язку наша виїзна студія. Передаю слово Марку Ручці. Марко. Для нашої наступної історії цей розбомблений росіянами будинок максимально символічний. Він став прихистком для багатьох українців, які тікали від війни зі своїх рідних міст і домівок. Але, на жаль, війна їх наздогнала і тут. А от майже 10 мільйонів українців із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну взагалі виїхали з країни. Найбільше біженців зареєструвалися у Польщі та Німеччині. Як облаштували своє життя переселенці – наш наступний сюжет. Ніч, страх, забитий автобус. Ганна уривками пам'ятає свій шлях із Дніпра до Варшави. Тоді їй було важко уявити, що вона тікає з рідного міста через війну. Приехали мы
где-то на 2 месяца, с учетом того, что мы вернемся потом через 2 месяца в Украину, что все это закончится. Но так, конечно, к сожалению, к большому сожалению, этого не произошло. Залишившись одна в чужій країні, Ганна не розгубилася, а одразу почала шукати житло. Я знайшла з дівчиною, зі знайомою. Ми знайшли кімнату в частному домі, де ми, собственно говоря, і живемо, і по сей день. Одразу після переїзду дівчина почала вивчати польську. Без цього у Варшаві просто неможливо влаштуватися на роботу. Знання допомогло пройти їй першу співбесіду. Взяли на должность. Помощник помощника директора. Да. Я занимаюсь, в принципе, немножко и бухгалтерией. Я работаю в программе 1С. Ганна твердо впевнена, щойно Україна переможе, вона повернеться додому і відбудовуватиме країну. Все равно нужны люди, которые будут приезжать, должны будут приехать и восстанавливать то, что разрушено. Вот я себе вот такую цель поставила. Такої ж думки і Анастасія, яка наразі мешкає у Португалії. Так, ми збираємося повертати. Ну, я можу говорити за себе і свою думку, то ми збираємося повертатися в Україну, як тільки знімуть військовий стан, як тільки стане безпечно, то ми збираємося повернутися і вже працювати на відновлення. У березні жінка рятувалася від ворожих обстрілів разом із донькою, а стала другою мамою для ще 40 таких же дітей за кордоном. Переїхавши до Лісабону, Анастасія відкрила дитячий садок для українських дітей-біженців. У мене була тут подруга, яка тут давно жила, яка змогла тут знайти родину, у якої ми досі живемо з донькою, і яка знайшла тут приміщення для того, щоб ми відкрили дитячий садочок і могли працювати. Португальська родина, яка дала притулок жінці, допомогла оформити документи та влаштувати доньку до школи. Попри налагоджене побутове життя, морально звикнути до іншої країни дуже важко, ділиться Анастасія. Мені здається, ми досі не звикли. Я досі почуваюся іноді тут 5-річною дитиною, яка не може там заповнити якісь документи в школу, найбанальніші. Сім'я жінки планує повертатися додому якнайшвидше. Про труднощі переїзду до нової країни на щуток знає і Аліна. Останні 4 роки вона мандрувала Європою і спілкувалася з багатьма переселенцями з України. І я спостерігала якийсь час за життям цих українців, за запитами, які в них виникають на місцях. Тому що коли ти опиняєшся в іншій країні, в тебе там, ну, спочатку ти закриваєш базові потреби, там, де жити, що їсти, а потім ти вже думаєш, а чим мені займатися в новій країні. Аліна заснувала проєкт для українських бізнесменів у Європі, вирішила навчити підприємців навичкам самопіару через соцмережі. Українці – працьовитий народ, каже Аліна. Вони якнайшвидше прагнуть розвивати власну справу. Європейців така енергійність по-справжньому дивує. У мене є один з клієнтів, з яким ми займаємось по піару, працюємо. Він в Німеччині знаходиться. І йому в німецькій державі, він каже, я там вже запустив в Грузії бізнес, я хочу в Німеччині запустити. Йому кажуть, ви біженець, чому ви хочете, чому ви так багато всього робите, почекайте, відпочиньте. Дніпропетровщина теж стала потужним хабом для переселенців зі Сходу, Херсонської та Запорізької областей. З 24 лютого наш регіон, за офіційними даними, прийняв понад 300 тисяч переселенців. Дніпро став другим будинком для майже 130 тисяч осіб. До нас їхали Харківська, Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська, Миколаївські області. На сьогодні здебільшого в нас залишаються мешканці Донецької, Луганської області. Дніпропетровщина займає 3-е місце за кількістю внутрішніх переселенців серед усіх областей України. Протягом року ми спілкувалися із людьми, для яких Дніпро став другим домом. Коли ми виїжджали, нам на 5-те наступала вже російська армія. Чого це було Дніпро? То, що до Дніпра якраз приїхав мій старший синочок зі своєю дівчиною і з її родиною. Впродовж 2 тижнів я займався тим, що шукав нове місце роботи. Ми не знали, задержимося, ми не задержимося, думали повертатися, але склалася ситуація, залишились тут жити.
При переїзді в інше місце чи країну найважливіше для людини – відчувати фізичну та психологічну захищеність. Вкрай важливо ставитися до переселенців із розумінням. Саме наша об'єднаність пришвидшить перемогу. Адже ми вміємо те, чого не вміє ворог – любити і ділитися своєю любов'ю. Валерія Малихіна, Сергій Гончар, 11 канал. Після повномасштабного вторгнення РФ більше половини українців стали частіше спілкуватися рідною мовою або ж повністю перейшли на неї. Водночас російськомовний контент знизився майже вдвічі. Блогери, вчителі та мовні тренери примножують бажання переходити на рідну мову. Ми зібрали історії тих, хто популяризує українську. Принаймні не за талію та сталію, ногою натискаю на педалі, а дай хлоп! В інтернеті сотні тисяч роликів солов'їною. За статистикою, Україна посідає третє місце, а це близько 13% в рейтингу ютуберів, творців контенту в Східній Європі. 100 українських найпопулярніших ютуб-каналів можна поділити на декілька основних груп. Це розваги, медіа, гумор та кулінарія. Також трапляються канали, присвячені серіалам, музиці, медицині та подорожам. Вчу внука кермувати. А тормоз тут? Я не буду показувати пальцем, де тут тормоз, але це гальма. З початком війни популярні подруги-блогерки з Дніпра також перейшли на українську. Волі – канал про кулінарію, а в Каті – лайфстайл. Українізацію сприйняли позитивно більшість підписників. Схвалювали і казали, боже, яка краса. В мене поправляли за помилки і продовжують поправляти. Я дякую усім. І з кожним місяцем дівчата відчувають все більший прогрес. Кажуть, найскладніше було почати мислити. Так. Але я зараз за собою замічаю, що от я, наприклад, ходжу по кухні. Ходжу по кухні, щось там роблю, щось там думаю і розумію, що думаю там вже українською мовою. Українізуються і за кордоном. В Сполучених Штатах популярні класи, де малеча вчиться розмовляти українською. Директорка однієї з таких шкіл у Бостоні Алла – емігрантка з Хмельниччини. Якщо їм буде цікаво читати українську книжку, якщо їм буде цікаво слухати українську пісню, якщо їм буде цікаво малювати українську писанку, то вони будуть знати українську мову і вони будуть пам'ятати, хто вони є. Алла каже, вивчати українську хочуть навіть корінні американці. Цікаво, що з початком війни почали звертатися дорослі, дійсно. Попит і інтерес до української мови з'явився не просто в українців, а в людей, які взагалі ніякого стосунку не мали до України. Заговорити українською можна навіть за тиждень практики, впевнена тренерка з ораторського мистецтва Лариса Тінтулова. Але ключ до повного оволодіння мовою – навчитися думати нею. Бракує цитат з кінофільмів, з українських книжок, бо на російському цього багато, і ти влучно, швидко можеш це сказати, і емоції киплять, ти можеш чіпляти співрозмовника. Аби прокачати словниковий запас, експертка радить читати українською новини, дивитися фільми. Та головне – створити власне мовне середовище. Зробіть для себе, наприклад, в компанії годину спілкування українською мовою, коли ви взагалі не використовуєте російську. Якщо ви соціально активний, у мережі, дописи. Переходьте на українську, пишіть. Переналаштуйте власний телефон і комп'ютер, ноутбук на українську мову. Навчання може бути цікавим, переконані автори всеукраїнського мовного проєкту «Говорю». У програмах на YouTube ведучі спілкуються на актуальні теми. Привіт, мене звуть Даня Білий. Я Юля Карпова. Ми радіоведучі. Я радіоведучий був російськомовний, тепер я став україномовним. У мене все в порядку було в принципі з самого початку життя, тому я україномовна за замовчуванням. Це проект «Говорю» і тут ми спілкуємося про українізацію. Проєкт можна знайти у соцмережах за допомогою хештегів «Говорю». Скільки ж часу потрібно на вивчення? Ви не повірите, але навіть іноземець, хорватський письменник Славен Вуїч, опанував базову українську менш як за 3 місяці. Коли почалася війна, він був водієм і допомагав евакуйовуватися біженцям. Його інтерв'ю ми записали ще влітку. До Будапешта або до інших міст або інших країн. І кожен день я мав таку розмовки на українську. Під час однієї з поїздок він познайомився із волонтеркою Іриною. Нині жінка його обраниця і водночас вчителька. Славен прагне вдосконалювати свою українську. Я хочу українську мову дуже правильно говорити і, можливо, один день писати книгу на українському.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову, пише відома українська поетеса Ліна Костенко. Мова – найголовніша складова національної ідентичності людини та культурної перемоги над ворогом. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, 11 канал. З першого дня повномасштабного вторгнення 11-й телеканал надає потужний опір на інформаційному фронті. Наші колеги добровольцями пішли на фронт, а ми тримаємо телеефір. Оперативно інформуємо, знімаємо і всьому світу демонструємо справжнє варварське обличчя Росії. Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Так, вже 12 пекельних місяців починається випуск новин 11-го телеканалу. Ведучий та журналіст Марко Ручка ділиться. Під час війни в його роботі багато чого змінилося. Ми всі не знали, як працювати в умовах воєнного часу. Ми не знали, що таке приліт, ми не знали, що треба узгодити це з поліцією, з військовою адміністрацією. Ну, багато нюансів. Тому от просто сказати, я хочу поїхати на цю зйомку, як це було в доповномасштабного вторгнення, так робити вже зараз не можна було. Аби не припиняти роботу під час тривог та обстрілів, на 11-му телеканалі облаштували спеціальну студію у сховищі. Звідти теж виходимо у прямий ефір. Да, дуже швидко, десь вже на другий чи третій день від початку повномасштабного вторгнення. Це наша робота. Ведуча новин Олена Петраченкова розповідає, що вже звикла до підвального антуражу. Зазвичай ми сюди спускаємось і проводимо ефіри саме з цієї точки. Ну, це наша реалія нинішня. Готовий суфлер? Так, якраз готовий. За випуск новин відповідають випускові редактори. Інна Лисак упевнена, робота служби новин під час війни максимально відрізняється від усього, що робила раніше. Те, що українським журналістам приходиться робити зараз, ну, я не знаю, де, з чим це можна порівняти. Новини 11-го телеканалу виходять в ефір щогодини. Більшість випусків у прямому ефірі. Ми розуміємо, що глядач постійно нас дивиться. Це видно і за наповненням в соцмережах. Тобто ми бачимо, що набагато збільшилась кількість переглядів на Ютубі, в Фейсбуці, телеграм-каналах наших. І ми розуміємо, що зараз ми відповідальні за всіх глядачів. Інтерв'ю з першими особами міста і області про найболючіші питання виходили в програмі «Васильівський острів». Я вважаю найбільш важливо те, що нам вдалося зберегти канал в інформаційному просторі, а саму інформацію зробити і робити зараз найбільш корисною для наших глядачів. І це попри ті труднощі, які торкнулись кожного з нас. Часто знімальні групи 11-го телеканалу ризикували життям і фільмували події під обстрілами у повітряні тривоги. Найважча робота у операторів. Кілька разів доводилось тікати вже під обстрілів, а знімаємо там от в такому обладнанні. Я скажу так, що і без цього на мені кілограм 10, а це ще 10 кілограмів. Одна з воєнних кореспонденток Софія Куценко неодноразово виїздила на місця прильотів та у військові частини. Згадує, не одразу усвідомила, що війна змінила актуальність тем. Ми зараз їздимо постійно в місця обстрілів і ми хочемо задокументувати всі ці злочини, які проти нашої країни робить країна-терористка. Країна-терористка накоїла багато лиха в Дніпрі. Ракетну атаку на Перемозі з перших годин трагедії висвітлював Владислав Авдієнко. Для мене це в тому числі і особиста трагедія, тому що це мій район, я був там на місці вже в перші години і вразили масштаби руйнування. Водночас вразило, наскільки згуртувалися місцеві, як пересували ті важелезні автомобілі, аби звільнити доступ рятувальникам. А на початку березня водій інформаційної служби Анатолій Малий допоміг затримати і передати поліції чоловіка, який співпрацював з ворогом. Він тільки раз присів так, покрутив, раз фотографував і вторий раз класно. Він тільки вторий раз, я його раб і за руку піймав там фотографії, переїзди пофотографіровані, і визвали ми поліцію і здали його. Свою боротьбу вів 11-й телеканал і на творчому фронті. У власній студії записували відомих виконавців Тараса Боровка Байрактара, Сергія Жадана, Андрія Підгайного, Тимофія Хом'яка. У тебе поради всі, хто просив, у тебе пробачення, всі мають значення, зночі лишається небо темне, іде війна, виростають діти і любиш їх, тому що крім тебе їх тут ніхто не буде любити.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимось. Олена Городицька, Сергій Озеров, 11 канал. І наостанок про тих, хто тримається попри все. Цей рік докорінно змінив наше життя. Спочатку шокував, а потім свій страх ми конвертували в лють і незламний опір рашистам. Який настрій зараз у тих, хто залишається у рідному місті попри російський терор? Історії незламних дніпрян від нашої Айміни Арнаут. Не відкладати життя на потім. За час російського вторгнення цьому навчилася Поліна. За таким самим принципом у квітні дівчина вийшла заміж, а нині вже чекає на дитину. Може, ми думали, що так, можна відкласти ще на якийсь час, там, на рік чи на два, а тут вже, коли трапилась війна, більше загострились усі почуття, і тому ми зрозуміли, що треба робити тут і зараз. Вагітність зараз проходить добре, розповідає дніпрянка. Попри все, Поліна радіє життю. Відчуваю себе дуже добре і навпаки емоційно навіть краще, тому що ось ці відчуття, що скоро я стану мамою, вони дуже піднімають настрій. А тепер згадаємо, які настрої були у дніпрян рівно рік тому. Як говориться, не ожидав я, що таке може. Вірніше, говорили, але я думав, що тільки слова будуть. Запасатися нічим не будемо, біжати нікуди не будемо, збирати тривожний чоловічок не будемо. Живемо одним днем сьогодні, все буде добре. У мене до сих пор труса. У мене настрій хороший, єдине, що у мене хлопці, розумієте? Сини, я переживаю за синів. Аби дізнатися, які настрої у дніпрян в річницю вторгнення та чи вірять вони у нашу перемогу, ми вийшли на вулиці міста. Віра в перемогу неодмінна. Протримаємося. Раз Байден навіть приїхав, то це буде побіда. А ви вірите? Я вірю. І я вірю. І якби і мрію у Сєвєродонецьку, наша Раша чи ваша Раша, чи які, росіяни, коротше. Я жду, не дождуся, коли вони. Як завжди, боїмося кожну тривогу. Вже не боюсь. Настрій. Ну, перемогти настрій. Лише надія на наших воїнів ЗСУ і на те, що все буде Україна. Як бачимо, настрої змінилися, люди зміцніли духом та позбулися страху. Але чи вірили вони тоді, що ми стоятимемо так довго? Так, я дуже вірила, тому що я розумію, що Україна – це дуже сильна держава. З першого дня я вірила, що ми не за три дні здамося і будемо стояти до останнього. Ну, тому що ми сильні. У найкраще вірить і дніпрянка Поліна. Читає літературу про батьківство та готується стати мамою. Стать дитини для неї поки таємниця. Але це, каже, неважливо. Тим більше немовля народиться в особливі часи. Я вірю, що всі діти, які народжені в 2023-му, їх будуть називати не дітьми війни, а дітьми нашої перемоги. Айміна Арнаут, Олег Одринський. Новини 11 каналу. Канал терміново вмикається в ефір. Так, зараз виглядає прилегла до місця прильоту територія. 4 години після ракетного удару на місці прильоту працюють сотні рятувальників. Наш марафон добігає кінця. Дякую всім, хто був з нами. І наостанок ще одна пісня від дніпровського супергурту «Крезі Лезі». Віримо, друзі, в перемогу, підтримуємо один одного. Все буде Україна. Всі як один, допоможе нам удача, барактари жили, боротьба то наша доля, віт, це наш дефіз, ми до битви за свободу маємо з дитинства хист. Ми за тебе, Україна, погоню в воду, Україна, козацькому роду, Україна, нема переводу. Смертю нас знайшов, хто зі зброї.
Гейдена нас орда згуртувалися народом, і тепер орді будемо за перемогу битися, як козаки, і покажемо, що є нащадки в них через віки. Ей, ми за тебе, Україна! Прильоту.